Так. Мабуть, мене буде чутно, але, блін, я не знаю, у мене щось збилось. І тепер я переживаю, щоб я надто голосна вам не була. Так що кажіть там чутно. Блін, просто мені довелось викручувати там якось на максимум. На самому компі. Це вчора, блін, називається в ДНД пограла, блін, з друзями, вебку підключила, і воно мені все збилось. Хоча я звук мене все одно від мого мікрофона йшов. Коротше, якщо буде дуже голосно, скажуть у мене. Ой, прям норм. Прям цілий день грали. З 12 дня до 12 вечора. Ну, звісно, переривчики робили там, але нормально пішло там. Ой, боже, де там? Де там, що там? Смішно було, коротше, ми там. Ну, ми на спаті з 3. І, коротше, я Варлок, Паладін і рейнджер у нас. І ну, у нас там початок, що у нас там другого викрали, щоб потім. Ого, нічого собі МВЦР. Ну, ми це завжди в молодості, це все прям, ну, в різні настолки грали, та ДНД. Зараз, звісно, ще не так часто збираємось, але якщо збираємось, все одно часто граємо саме в настольні ігри. Ну, єдине, що в ДНД 2 роки не грали, по суті. Там, коли як... Ні, так що, то нормально. А, так от. І, коротше, так і токсично вчора було, нас оце, типу, дрова викрали, там щось ми то, блин, без нічого, там намагалися втікти з темниці. Ну, коротше, просто забавно, що двічі і рейнджери, і паладин там до нуля їх опускало, там. А мене жодного разу дамаг мені не нанесли за всю. Я там таскала їхні тіла. Безжиттєві. Так, коротше. Так, Віл тепер з нами, коротше, зараз. Він тепер, у нього є нарешті якийсь цей вітальний більше діалог. Ну, видно, що ми в романі з ним. I'm here for you, always. О, такий кіцюнчик. My favorite subject. Срочно цілую. Він треба якось зробити його квест якось пошвидше. Мені цікаво, які там у нього потім третя сцена роману. Ой, так, що тут, хлопці? Ми з хлопцями вже говорили? Well, hello. What can I do for you? Так, говорили. І взагалі, не знаю, хочу зараз попертися прямо в місто. Ну, туди там, бо це подивимось на коронацію Горташа. Потім вже буду далі ходити, тут вже все оглядати. Excuse me. I can't find my mum. Ти те останнє її бачила? She was sick. She had spots on her face and hands. She went to go get some herbs, and she was supposed to come back the same day. Шкода, That was якось last 10 day, though. з Єною нічого не... Якось нема, по суті, розвитку. Таке враження, що вона в паті на всякий випадок, щоб було кому, типу, щоб Орін було кому красти. Ну і щоб вона супи нам варила. Ходімо, пошукаємо якийсь храм маленький, там тобі допоможуть. That's the first thing I did. Mum always said to look for a temple if I needed help. Цікаво, чому Астаріон схвалив? They said they couldn't help me. Типу, що ми її як звагрюємо.
Circumstances. That's what they said. What do you get out of this? Child, the right thing to do. Двартір. Everyone deserves the chance to make some coin. What in the hells was that? Починається, ура кінчена. Maybe. I don't remember one ever shaking the city. Так. Нічого собі, навіть підкручував, все одно не пощастило. Seems like a good moment to talk. I took you for one of them for a moment. The refugees, that is. You're a recent arrival for sure, still bearing dust from the road. But you have something they lack. Dignity. These wretches have nowhere to call home, nothing to live off. А, знаю, в мене якось навпаки, в мене часто таке бувало, що, знаєш, всі мертві, одна я там десь, ну, мертві на півметрі, одна я там залишаюся спати. І витаскую потім. З самого навіть початку, там, до сих пір пам'ятаю бій з якоюсь там зомбі-макакою двохголовою, яка там просто реально, по-моєму, навіть убила. Ми теж втрьох грали, вона вбила, здається, моїх напарників, але я там жива залишилася, якось потім викрутилась. Зарішала там. Так. І ти благодійник. Charity is a luxury. Fickle, occasional gestures from guilty hearts. I run a business. You'd be shocked by the sort of things they bring with them. Gold and jewels, they can't easily exchange. Heirlooms, rarities, sentimental items, even cremation urns. Alas, you can't eat grandmother's ashes, nor can you easily trade a golden candelabra for a bowl of soup. That is where I come in. Liquidity. Та-та-та. Their heirlooms for my gold. Це вигідно, ти маєш допомагати нужденним, а не користуватися їхнім становищем. Why, I am aiding them. They gain both the gold they need and lose the material desires weighing them down. It is a most welcome absence, in my estimation. The phrase welcome absence catches in your mind. It is the refrain of a popular Sharon hymn. Як давно ти покинаєшся шар? Це навряд чи, ну добре. Туди! Long enough to value discretion. Perhaps you are cannier than I first gave credit to be. I have some very special wares reserved for exclusive clientele. But I think you've earned a peek. Ну то показуй. Ну покажи. Так, що тут у нього? А, блін, нічого собі. Хороший так-то лук. Може старий воно, ага. Це в нас що? Давай тіри, що ти там? Цікаво більше. А ти сам, що, ти сам туди поперся, чи ти, ну, чи ти за Гейла? Все-таки, типу, Гейл туди пішов. Гейл пішов. Ну, блін, вона така, типу... Я просто, знаєш, у мене таке до неї... Trade secrets. Ну так, самому як. Я просто, ну, забула. Я була на неї дуже зла, знаєш.
Ну, Every після last Мізори та Маруся в халаті. Одватір. Ну, блін. Ніякої божественності. Ну, бачиш, може в тому і прикол, що вона сприймається трошечки більш приземленою, ну, типу, приземленою, ну, грубо кажучи, така більше, що з нею таке, але з нею можна уявити, що вона, ну, типу, роман там зв'язалась. Ну, просто, блін, Мізора і Айлін, вони не боги, вони не богині. Keep your distance, darling. You're too cute to die. І в коменті дякую за фоллоу. І тут бачиш ще Віст Ерія, теж дякую, 15 хвилин тому було. Ну та, наймогутніша, ну їй так. Привіт. Привіт, Фрогі. Наймогутніша, ну блін, що є. Я ж так розумію, вона ж, до речі, теж містра ця, вона колись людиною була. Let's get going. defender of the people. Keep your blade close. Так, зараз обкрадаємо цього чувака. Куди та Старіон? Red-handed. А як він... Perhaps you should practice. Астаріон, я не зрозуміла. Це що таке було? Що це було таке? Почекайте. Чому він прийшов, типу, красти і прийшов, став йому, типу, перед обличчям прийшов? Не була? Мені здавалося, що була. One with the weave. All right, what now? Which way to the nearest library? Tactica. Чому він... Що, господи, Старіон, блін. Авокадо, та, ну блін. Ну слухай, це послідовник Шара, їм навіть не соромно. Quick and easy. Thank you. Ну, hate just fuck, папа. Ну так. A little souvenir. Like candy from a gnome. So, А, третій акт, вроде. Можна, так. Ну, бачиш, я ставлю цей, типу, покроковий режим. Обкрадання просто настільки, типу, важко гроші красти, а от таку дрібницю ти просто стоїш, ну, але це треба, типу, за один хід, ну, типу, не виходити звідси, типу, так, от красти. Але потім можна пізніше прийти ще раз красти. Головне втікти потім. Нічого не падає? Ні, нічого не падає. З торговців випадає кілька найцінніших речей, типу, випадає, коли ти їх убиваєш. Так, 15, 13. Бляха. Caught with your hand in a pocket. Так, але Астаріон все одно вкрав. Побіг. Астаріон все одно вкрав. Лошара.
Subtle steps. Чимало вкрав, то не вкрав. Так, може, ну головне, що плащ, до речі, прикольний вкрав. Туди ти може купити лук. All's well that ends. Лук Not as прикольний, bad as там, it так, could а have. зараз. Don't waste a step. Чи він уже, може, пішов, цей продавець, бо він там, а ні, стоїть ще. Може, Старіон зможе його ще раз обікрасти? А, на Старіон, ідемо. Darling, I'm hurt. О, ну це, до речі, на смертельним теж варіант, ну, все ж таки я... О, Іва, дякую за підписку. Почекайте, зараз я ще раз обкраду його. О, може. Ой. Може ні. Добре, Віл. А ну йди сюди, Віл. That's a bigger issue than modesty, dear. I'm paid to take down troublemakers. Ever onward. So don't make trouble. А хоча... Так, а ну давай, Віл. Дим. О. Це нормально, це не треба так переживати. Still breathing, despite Darling, everything. I'm hurt. I thought we had something Welcome. special. You see to peruse the special goods, I take it. Та-та-та. Спешл. Ой, це типу там уже Віл закінчив грати, чи що, раз я почала з ним розмовляти? Ой, за подарункову підписку для авокадо, дякую. Так, а ну. Аріан. Куди ти? Угу. Угу. Let's keep to the shadows. Так. Ага, типу вона, це те, що вона розмовляє. Мабуть, вже не вийде його обікрасти. Тут надто всі. Він зараз з нього, типу, впаде невидимість. Опа. Back off and return to your homes. That's something to Caught red-handed. Perhaps you should practice. Та господи, Старіон, кради цей лук. Добре, добре. No one back home will ever believe Добре. this. Welcome. You see to peruse Та the вже special покажи, goods, I блін. take it. Так. Плюс 3 до кидки в ініціативі та перевага на... Так. Чи може краще той, що в Астаріона зараз? Блін, це ж 2300 коштує. This way. Блін, Астаріон, може ще разочок, я не знаю. Разок Астаріон. Ну, типу, господи. What now? Я не розумію, від кого він. Оці, мені просто здається, що оці типу люди, вони and I'm sure the Manic will deal не повинні. А, вона, мабуть. Am I needed? Добре, пофіг. В Астаріона і так лук норм. Багато часу я тут витратила. Та йдемо, хлопці. Погнали. Так, давайте до гурів сходимо. Here we are, Griselda. О, тут кітки. Та нічого такого. Там в мене були проблеми з мікрофоном. Ти нічого не пропустила. God, I can practically smell it. Something over there. That might be worth a look. А що? Cursed to put my hands on everything.
О, до речі, бачила, коротше, мені сьогодні YouTube запропонував відео, типу, що буде, якщо ти Астаріона віддаси в першому акті цьому мисливцю. Ти, коротше, сюди приходиш, вони всі мертві. Типу, що Казадор прийшов, типу, забрав Астаріона. Але потім ти, коли у Казадора на ритуалі, то там Астаріон навіть не в своєму вигляді, Астаріон там, типу, зомбі Астаріон. Тобто, можливо, гури, типу, його вбили, щоб він не зміг, знаєте, ритуал провести, але, типу, він його, Казадор Астаріона все одно повернув, типу, у вигляді зомбі. Ну, ясно, що вже йому ніякого порятунку немає, типу, так. Короче, жесть. Жесть. And let them marshal all their strength against them. Rechtei Hathran Rust. My friend from the Hag Swamp. You join us as we honor our fallen dead. You're a bright light on a dark day. Even you, my erstwhile quarry. Oh, hello again. О, боже, як я його люблю. Frey, Такий він Valdis дурачок. Dorovna. Frey, Vald Iskablast. I feel we're intruding. We should leave quickly. Calm yourself. You will not be harmed. Our leader has called off the hunt. She wishes to speak to you. Im orak nete. Trasinnetra. So, the impossible spawn walks among us in the Блін, цей blazing переклад, sun. він не виродок, а спон We має have been бути. looking for you. Типу, вона просто називає його тим, хто він є. Ну, якби, просто поріддя тут має бути, а не виродок. Навіщо він тобі? The last time your friend came to our camp, he stole our children, our future. When I was hunting you, I was to bring you back here, interrogate you, discover how to save our children, and then destroy you. But things have changed. Андвайтір, не знаю. You тобі. have changed. Is it true you left your master? That you broke the spell that binds you to him? Well, I mean, kind of. It's a long story, honestly. А тобі що до того? Чи... Скоріше, чисто вдача дурня, а не якась майстерність. One is just as important as the other, I find. And our luck has been poor. We have tried to save our children once already, attacking Khazad-dûr's palace at first light. Even then, it was too well defended. But if his own spawn approached, someone he thought he could control, he would throw his doors open and welcome you in. And once inside, you could do what we could not. You could save the children you damned. You don't know Khazad-dûr like I do. He's merciless. Якось, до речі, що в чому You тут want me to чорт march into був? the lion's den and save your children? But I promise you, they're already dead. Звідки тобі знати? I spent 200 years bringing him victims. Each and every one was whisked away to be fed on that night. But you never saw him feed yourself. He could keep prisoners for days before killing them. I know our plight is grim, but if there is even a chance to save them, we must take it. If our children are truly gone, then we ask for blood. I know you can understand that. Це просто Spawn. виходить проблема в тому, що не можна лише дітей відпустити. Це правильно, Авокадо? Ти ж або всіх 7000 відпускаєш. Або всіх 7000, типу, знищуєш. Так. Коротше, в цьому проходженні я теж їх не випускатиму. Вона і так, куди? Жриця Латандера і так он з цим, з нежиттю ходить, чи не вистачало і 7000 нежиттів випускати. Ти зобов'язаний помститися їм, Астаріона, щонайменше ти маєш відплатити. I suppose. Yes. Yes. Revenge I can do. Thank you. From me and all my people. If you can do this, we will be in your debt.
You have lived a life of violence and sin. You have stolen lives, broken families, and caused immeasurable grief. Doing this will not right those wrongs. Авокадо, ну... If you're trying to encourage me, Він каже, чим you're вони failing відрізняються. abysmally. But it will be a start. Вони You 200 may років still be нічого не redeemed. їли, я так розумію, в Please принципі. go. Time is short, but we will see you again Лише when it голод і is done. сидіння в клітках. Do not stand here and wait. Та боже, чого ти ореш, Need жінко? to find a way forward. Типу, у цих, ну, в нього і його братів-сестер хоч якийсь, типу, селф-контроль був. Ну, і, якби, а хто прослідкує, щоб всі 7000 їли, типу, тварин? Знаю, паладини різні теж бувають. Тобто вже на свій розсуд. Another quake. What's going on? Криси, 7000, де вони стільки пацюків добрали. Ну, може, так. Може, пацюками. Так. Ну, коротше. Так. Так, ну що, давайте, мабуть, одразу підемо в місто, типу, що ти побачив? Ключ кур'єра. More for me. Ну, коротше, все одно. Бачите, типу, ми на Старіона мали, типу, дуже довго впливати, дуже довго його. Ну, коротше. Ну, давайте не будемо наївними. 7000 But I'm not вампірів. sure what. Ну, ви розумієте, 7000 вампірів. Шоркою, ну от може шоркою повипускаємо. В принципі, знаєте, типу, ми ж то не побачимо наслідків, якби, так? Це нам гра не показує цього. Ну, відьмачка, так. Ну, коротше. Оце Лендвей Тіро, це бачиш, тут я пройшла повз охорону на мосту. О, там коін, він сказав заробити. Блін, може це Орін? Я щось не пам'ятаю, що типу він до мене звертався минулого разу. Men, women, children, all barred from entry. A damn travesty. A decade ago, Baldur's Gate would have welcomed any and everyone seeking refuge. Who would take in these souls if not the Гетифір, jewel дякую. Baldur? Ну я ще не визначилась, які я брати. Круті то круті, а які брати? Це ганьба. Брама Балдура відповідальна за людей у біді. As long as Gortash is in charge, they'll be left shivering at the gates. All part of the plan, of course. Step 1. Create an army and order it to march on the city. Вже яка ж Step 2. жестикуляція Shut шикарна the в грі. gates in the name of security. Step 3. Bask in the applause. Gortash hasn't made Baldur's Gate safe. He's made it a prison. And when his army breaks through, the people will have nowhere to run. Ну, Кіт-кефір, скоріше за To все, make так the і city буде. a safe haven, we'll need to bathe Gortash and his allies in their own blood. Це так і буде. Але давай поцілуємось, My раз ми вже в favorite діалозі. Раз ми вже, типу, в діалозі, давайте поцьомкаємося. Ну, отож, я ж люблю блідих поганок, придеться, мабуть, бліду знов робити. Слухайте, це точно Орін, я вам кажу. I have something to Я ask. просто половину своєї сраки готова віддати, що це Bloody Орін. gnomes. Think they can get away with anything. Neelikers threw explosives at the Steel Watch. А? We need to find where they
burrowed themselves up. Ви там уже й не Орен. You an adventurer? Looking to pad your purse? Що? Find their foxhole. Bring me their chief's head. The fist will reward you well. Кіт кефір. Та ні, питання ж не в тому, що мені не сподобається, а в тому, що я хочу хоч трошки, знаєте, якось різноманіття, навіть, знаєте, чисто щоб малювати там. якісь кольорові гами трохи інші для малювання, знаєте, себе, ну, коротше, це ж, а так то мені ясно, що мені подобається блідий варіант, так шрам класно виглядає. Ні, це точно Орен. Голову принесли, звучить якось радикально. You'll change your mind once they kill innocent citizens. The only language they'll understand is that of intimidating violence. Бах, ясно. Ну, Сольвейк, так, теплі гами. Ну, просто в мене ж та гномка для Карла, по суті, така сама в кольоровій гамі буде, як магічка, як сорка для Гейла. Ні, я цього не робитиму. Then you're no friend of the fist. No matter. I'll find someone else. Most folks around here will do almost anything. You pay them enough. Реально, слухайте, ну, значить не Орен, там, може, правда, баг зловила. Ну, я знаю, що, типу, що мені могли гноми, типу, допомогти, якби я тут пройшла. Але, може, вони все одно вибухівку закладають? Латандера. You look like someone whose soul needs feeding. Care to buy some art? Смішно. Це завжди приємно, коли ти знаходиш щось, як на тебе, типу, унікально реагують якось. На твій клас або що. Отаке. Ага, так і буде. А, просто лежить. Ну, якщо лежить, то я і заберу. Так, підемо піжаму собі нову купимо. Та талант, це... Блін, я минулого разу з ним взяла і поговорила до самого, типу, кінця. І він не то, що він наче має тебе прям по місту переслідувати, ну мене він не переслідував, не знаю. Повільно від нього відійти. Wait! I wasn't really gonna fight you. I was just trying something out. My name's Narber, adventurer to be, soon to be the best adventurer anyone's ever seen. As soon as I figure out what kind of adventurer I want to be. What do you think? Can I be a fighter? Іди за свою мрію і дізнаєшся. Right you are. I'll just find something to punch, I guess. It won't hurt, will it? No, surely not. Так, шановно. Oh, stranger. Thanks for stopping by Calm's Gun. Sounds good. Get you something a bit fresher than your current outfit. Блін, яка вона, здається, оця.
Ютубер. Який сидів кричав. Та, він, типу, прикольний цей дядько, мені подобається. Ну, слухай, він, звісно, сам персонаж такий, типу, крінжово смішний, але він, здається, зробив прям чудову роботу. Гарно його озвучив. Та, так що прям хай пишається проробленою роботою. Ну так, це, звісно, коли ти, знаєш, вже на себе зі сторони дивишся в таких моментах, воно... Remember. Та-та-та. Have a lot on my mind. And, well, in it. Тут я не пам'ятаю, тут мене, здається, пропускають просто. Хоча я все одно можу, типу, тихо пройти. Ну, не тихо, ну, коротше, обійти я можу. The brain appears to be resisting its masters. It's acting of its own will. Keep a blade close. Simple. I've got a long road ahead. At least things have stayed interesting. Maybe I need more pockets. Це на продаж? Таке місце цікаве, що це хімічна лабораторія. Swift as my feet can carry me. Так, почекайте, а це місце, де орфісти. Може не пертися без Джагейра? О, мені сюди пертися, правильно? Помниця, алхімія та зілля. О, прикольно, я цю крамницю пропустила. Привіт. Stop. Inhale through the nose. Hold.
Exhale slowly through the mouth. Now you've just sampled some of Baldur's Gate's finest incense. Delicious, no? Слово delicious для мене зруйновано просто. Блискуче, верхня нота аромату такі насичені. Aren't they Зруйнування just? Старіоном. You clearly have excellent taste. What can I do for you, sir? Я не сер. Хоча, почекайте, сяр, може це загальна... Коротше. Тобі чудовий заклад. I must say, I'm rather proud of it. The wood paneling cost a fortune, but it's so worth it for the luxe atmosphere it provides. Everything alchemical from potions to poisons. Just do make sure you read the label before quaffing. Hmm? Так. Так, і кефір, реально. Блін. Типу, чел, ти прям, ти так тут стоїш один, без охорони. Прям прососа, чел. Він прям хоче. Він хоче, розумієте? Він прям проситься, щоб я забрала все з його кишень. Та-та-та, злочинна сама. Їм треба щось робити, коротше, з цим з обкраданням, воно настільки просте, якщо гроші не красти. Там в Divinity другому, там ти коли крадеш, то, грубо кажучи, ти залежно, ти типу обираєш кількість того, що крадеш, і типу чим більше ти обираєш за раз, тим важча складність. І типу другий раз ти вже не можеш обікрасти. Та, Айлін та Ізабель просто такі шикарні. Дякую, Кетерік. Та Кетерік взагалі, блін, я не знаю, що це такий простий. Я вже думаю, може потім реально якось зіграти, типу, наприклад, з двома. Ну, в соло не хочу, це нудно без супутника взагалі. Обрати когось на романи, типу, вдвох пройти, ну не знаю. Просто це може бути, ну мені нудно, я ж люблю персонажів і це все. Та хай Кетерік в жопу йде. Ну він, звісно, там ниве, це все, але, ну... А, Старіон перевантажений. Так. Так, вага. Так, що по плащам у нас? Утріше ворога, відновіть собі трохи здоров'я. Careful, I might. Ready and willing. Це плащі, звісно, зроблені в грі. Так. А, точно, почекайте, фешн.
Ну, кіт Кефір, бачиш, він такий, типу... Ось, може, знаєш, в ньому, типу, на секунду ось там, типу, дрогнуло, так сказати, але потім прилетіла Айлін, і він одразу такий, типу, знаєш, або просто це була його, він, може, ну, хитрував, так, хотів нас зненацька застати. Дядько, привіт, та це ж купила в магазині одягу. Ой, так. І прям гарно. Я люблю це, знаєте, ще коли так от на пальці, типу. Оце, знаєте, я там вчора трохи, ну, грала, грубо кажучи, цей сегмент там пробігла, там, знаєте, просто чисто поскріншотити в цьомчики з Вілом, там оце якусь піжаму знайти. І я щось йому дивилась, і поки так, знаєте, люблю його цю піжаму, ну вона не нудна. У нього цей кроп-топ, оце, типу, ну, не знаю, так, чесно, я щось люблю його цю піжаму, йому вона так личить. І я щось його міряла, і так і залишила йому цю його піжаму з кроп-топом, не знаю. Потім ще, може, знайдемо йому щось інше. Ну, поки хай так ходить. А, в сенсі кольору? Ну, можна спробувати. Як вона фарбується. Зараз спробуємо. Чорно-біла. Мабуть, треба оце, мені подобається. Лайм. Угу. Хай поки так ходить, потім перефарбуємо, якщо що. Так, ну добре, давайте, де там наш Віл. Зараз ми дійдемо висновку, що найкраще виглядає його стандартний колір. Я так підозрюю. Ну, на ньому, принаймні. Ой, ні, що я роблю? Не то. Це не то. Та, ну, бачиш, там же просто коли сам, типу, цей чорний і червоні акценти, як у нього, типу, в звичайному, то прям то й непогано.
Коротше, без років, реально, його стандартна, типу, піжама на ньому виглядає найкраще. Так що, якби повертаємося до дефолту. Його одяг? Зараз подивимось. Да, світлі штани, просто жесть. Так, зараз, по-перше, її перефарбуємо, бо там лайм. Ну там, ну, на жаль, окремо не можна. Так, де там піжамка Вілла? А, ми вже навіть міряли. Ну, на ній, типу, якби, ну, непогано виглядає, але я її якось, знаєте, більш такий одяг. На ній мені подобається. Ой, не то. Ну, якийсь такий трошки більш закритий, чи що, не знаю. І просто, мені здається, по характеру, типу, підходить. А так то піжама Вілла на ній гарна. Блін, в мене майже 10 рівень. Я бачила мод, який сповільнює набирання рівня, я вже не іронічно думаю, на 3 проходження його ставить. Це отак, оця, типу, яка на ній. Насправді, йому це симпатично, просто не такий вже колір тоді, але все-таки я люблю його цю звичайну, і потім, поки хай так ходить. No one stopped me yet. Так, добре. Давайте сходимо за Джигейрою, я не знаю. Ну, та-та-та, Family Look. Колись можна було там. Так, давайте в табір. With haste. Hi. It's me, Yenna. You remember me, right? You were really nice to me before, and, my mum hasn't come back yet. She might come later. Кадота має бути гарно, I don't думаю. think she's coming. Could we maybe stay here? It isn't much of a home, but what's ours is yours. Звичайно, я на Брису в місці влаштовувався. Yes! You've got a fire and everything. I can cook really good. Whatever you want. Thank you, thank you. Квест? Ой, почекай, а який квест? Про який квест? Я прийшла. Надати про яку схованку то? Кіт кефір, так. I'm here for you. Always. От ти не міг одразу так мені казати, що ти тут завжди для мене, то, блін, стандартними фразами зі мною. Блін, Картер, я щось... А, я зрозуміла, про арфістя, все. Soldier, this is it. We're almost to the city. First through Worm's Crossing, then on to the lower city. Oh, it smells the exact same. 10 years on, but still home. Incredible. Давайте Гейла залишимо. Катка шалота. I need a moment for the two of us. Та, нова фраза Вілла дуже Worm's мила. Crossing, the gaping maw of the city. Nature has little control over what happens beyond that bridge.
Ти що від Танєрі, відколи ми пішли? I have. He speaks to me during my nightly meditations. He is well. And Oliver also. At times they are one, and at others they divide. Easier for playing, perhaps. And the land thrives also. I doubt you would recognize it. Perhaps one day, you and I can both return and see it for ourselves. Go ahead. I'm listening. I question the wisdom. I'll be here in the meantime. Worm's Crossing. We could be inside the city walls before long. And I could be back where this all started. Ти згадувала, що шарити ми за нами слідкувати. Гадаєш, можемо їх використати, щоб знайти твоїх батьків? I hope so. So long as I'm willing to stroll right into the Mother Superior's trap, they have no reason to not tell me where to go. Ти сама не знаєш, куди йти? Not quite. Above all else, protecting our base of operations in Baldur's Gate was the reason I had to surrender my memories to begin with. Or at least, that's what I was led to believe. We should look for someone to point me in the right direction. Otherwise, we'll have little recourse but to wander the whole city searching. Вона йде, не переживаю. Що нам варто шукати? Worm's Crossing is a choke point. If I wanted to intercept a new arrival, I'd find somewhere before the bridge, blend in amongst the crowds, and wait. Most people seeking entry to the city will be refugees. Ну, ми знаємо про кого воно. Я так розумію, він там буде стояти, поки ми Shadowheart до нього не підійдемо. Так, Джагейра. Watching gods. But I never thought I would be happy to see the city again. Much less to smell it. The Harper safe house I spoke of is on the bridge at Worm's Crossing. Danthelon's dancing axe. As you wish. Так. Джагейра схвалюю. Що з нею робить? Теж в монаха частину могли вкачати, да? Хрін знаю. Спритність, блін, не те, щоб спритність у неї надто велика. Так. Два завжди заготовлені закляття. Так, стримати особу та приріст шипів. Давай нам двоє, гарно тобі пограти теж. Ну, давайте стримати особу та приріс шипів. Якщо пофіг, скачаю її просто друїда, то не буду парити. Глянь. Це треба брати обдароване. Ні, не обдароване, якось інше, називається стійкий. Так от.
розвинуто поспіх. Слухайте, поспіх прям. Слухайте, а це... Друїд коло землі так-то теж нічого таке. У нього більше варіацій заклять. Заклик блискавки та політ. На котика наче всі друїди вміють перетворюватись. Їх істот на своєму шляху. Життя гріта. Ви стали експертом у пересуванні дикої місцевості. Складний рельєф більше вас не сповільнює. Віра. Там норм. Give up now. Добре, йдемо тоді до орфістів. Ну, точно, щоб щось при одіті, а то вона взагалі тут. До речі, як виглядає на Сольвейг одяг? До речі, а на Віллі? Ой, роздягла Вілла ненароком. Так. Поки що кроп-топ Вілла рулить прямо. Поки що прям там. What to do? Так, добре, нам куди? Нам сюди. If not over, then through. Welcome to Danthilon's dancing axe. Our stock isn't used. It's tried and tested by the finest adventurers. Greetings, sir. Your noble bearing brings a little class to my humble
You can turn off the charm, Entharl. She's with me. Blueberries. Thought I had a sale. You look tired, Harper. I missed you too. They're already here? Down below. Here's the key. Торговець виконує товар. Now? Oh, aye. Helm forbid someone might pay for my services, Jahira. Harper's nesting in your cellar tends to scare off business. So, if you mean to sling some coin around, only Jahira will complain. Показую. Глянемо. Так. Опа. Так, барвники з мода. Багаторазові, які не витрачаються. Ну і нові кольори додають. Шикарно. Забираємо. Я вже боялася, що їх у мене не буде, що вони зламалися. Кайф. Кайф. Так. Тепер. Блін. А броня. Марвін, привіт. Так, я просто, мені так ця вона по зовнішності подобається, не те, щоб вона прям... Так, добре, зараз я просто хочу подивитися, як вона буде, ця броня, виглядати. Медмарин, так, на початку, ну, коли ти в третій акт приходиш, її вже можна взяти собі в паті. 300, чувак, що це за ціна така? Добре, я просто хочу подивитися, як вона на ній виглядає, але я, за таку ціну я навіть не знаю. Чувак на приколі трохи. Отут воно ще, таке трохи зламано. Ну, виглядає симпатично, але отут, не знаю, може це на дварфійці, так, воно таке криве трохи, так, все, тоді завантажилось. Статую Кіткефір? Та це не знаю, я ще думаю. Я ж хотіла, потім хотіла коротше, типу, такі, як в якості жарту замовити статую Мінська, але це треба робити, я так розумію, до того, як ти підходиш до клоуна. Так що, ну, може, я відкладу це прямо аж настільки. Ну, слухайте, у вас, може, є якесь життя, якісь справи, не те, що в мене. Ну і все-таки другий раз, коли ти граєш, це набагато швидше, ніж перший, вже там ці справи робляться. Навіть на тактиці все це швидше, легше. Так, ну що ви тут? Hi, Harper. May Seluna's tears shine on this meeting. A very formal greeting, Geraldus. You are well? Yes. Hi, Harper. Standing beneath Seluna's tears.
The lad's a little nervous, Jaheira. We heard of your great victory against Ketheric. I understand, Geraldus. Take a moment. And you, Harper. There is something familiar about you. Doesn't she remind you of our old friend Marcus? Jaheira's meaning is clear. Marcus was a traitor laying a trap. The same, it seems, is happening here. Давай там напасти, поки Джагейра їх відволікає. Старіон. Блін, я йому рукавиці знову не поміняла. Та що ти будеш робити? Я колись думала, що це баг, що тут стіни нема, але це, ну, тут реально стіни нема, коли перший раз билась. Тут так цікаво етап по людиноподібну, ну, тут одразу зрозуміло, що це ті, типу, допельгангери. Та дизайн такий, ну, просто перший раз, пам'ятаю, грала, я цього не зрозуміла, так добре. Ну добре, просто було що робити. Без снік атаки буде, ну таке буде. А? Що це значить? Це що таке значить? Складність боєць? Що це значить? А, прикольно виглядає. Наче збираються його кидати. Відбувається. А, далекобійні атаки проти це здійснюється ж перешкоду. Ти диви, яка. Ну, добре. Боже. Ну, добре, навіть без снік-атаки нормально. До дамагу наніс. Майже вбив її. Того не рівня. 8-го, блін, а я вже 10-го. Блін, я реально третій раз буду грати, поставлю мод, щоб довше рівень набирався. Тобто це не серйозно вже прям. Блін, оце ж, ну, граю в самому ДНД, типу, це вчора. Блін, це, до речі, перешкода. Зараза. Так, Соня, тікай з комп'ютера. Коротше, в мене ж, типу, в ДНД цей, теж же варлок, що тільки в мене патрони єдинорог, і, типу, Целестіал варлок. І, коротше, я реально заради їх, господи. Ой, господи, поможіть мені. Заради ролплею, коротше, не брала хекс, не брала, типу, ці руки Гадара, ну, бо це, типу, некротик, ну, який некротик, чи прокляття з некротикою від єдинорога, правильно? Довелося пожертвувати прям. Прям дуже добре, цілий день грали, по кайфу прям. Так, би таке бахнути. Шановна, не шановна. Так, що в мене з цим списом? Я його так взяла, наче воно метальне, але ж воно ж до мене не повертається, ну типу метну я його і що мені потім з ним робити? Так. On my way. Вежах Медмарвін, ну так, я думаю, саме тому тут нікого і не було, бо це ж саме з Джагейрою, типу, зустріч.
Старен. О. Так, добре, в нього хп нормально. Так, Віл. Ось у тебе перестав. Коротше, треба їх зблизька бити. This is the easy part. The mark of Mauler on the wall. Still on my feet. Arian. Shapeshifter assassins. Makes it hard to trust anyone. Mahler's mark. How many more Harper's dead? Що там уже ламається, гос? Orin knows the hunt. In one stroke, she places the Harpers beyond our reach, separates us from our pack. Until we know who the false facers are, we cannot trust anyone beyond ourselves. Орін зосередилась на твоїх артистах не просто так. Що відбувається? A shame of mine. Redoubled because I did not tell you everything sooner. Tell me, what do you know of a man named Minsk of Rashomon? The name is as familiar as Jaheira's own. A hero of the time of troubles, who saved the city more than once. Існує Балдур, який не знає цього імені. But few know of his fate, I think. I had hoped to keep it that way. Minsk is an old friend. Perhaps my oldest. We fought at one another's backs times beyond counting. And the last time I saw him, I left him to die. Припускаю, що це не повна історія. There always is. But that is still the fundamental fact of it. Before we ever heard of this absolute, we received word of a gathering in the Undercity. What we found was the first dark seed of this plot. A circle of cultists Вона мені не так сильно подобалась в перших двох іграх. We might have ended it there. Cut off at the root, but before I could send for help, Minsk charged in alone. It was chaos. He was overrun, dragged down beneath a mass of tentacles. I had a choice. Stay and let word of this cult die with us, or leave him and live to fight another day. Любич, те, що тобі довелось робити такий вибір, це жорстоко. The world takes much from those who presume to defend it. But sometimes, you get to take it back. So don't be sorry, because I mean to use you, if you're willing. Infection, indoctrination, eradication. That has been the fate
of everyone the cult has captured so far. Від Марвін, But it has not been yours. можливо, гратимеш другий раз, With тоді your help, рятуєш. Більше контенту Perhaps буде. it need not be Minsk's either. Отже, ми його знайдемо. As simply as that? For no other reason than that I asked? Perhaps you two will get along. Oh, the point is moot without the means to find him. Without the Це ж ти Harpers, we і shall have Мінська to в find паті не another path. побачиш. Це лише з Джагейро, і ти зможеш його I'll have a better idea of what that is once we're рятувати through the і gates. рекрутувати. Seems I need to reacquaint myself with this damned city. Did I get it right? Seluna's tears. It is said no false face can stand beneath their light. An old code, Harper. But yes, you got it right. Now I need your report. We had eyes on suspected cultists in the city. Ну, ти його Like побачиш, you але asked. в паті не вийде We thought we were завтра. tracking them, На жаль, наскільки я They were знаю. tracking you Лише з instead. Джагейро. Evidently. Doppelgangers. And they're not just working with the cult. Hi, Harper. They're part of it. Ballists, I think. Answering О, to ну бачиш, Orin the Red, тоді then. взагалі і норм. Go on. Everything seemed fine until Бери все, що тобі You дає made це us start this. проходження, а на друге будеш, Until ну, we типу, started to search for мати the більше Russian. контенту. they struck the same night. I woke to one of them strangling Chelvin while smiling at me out of her face. She said, it said that I'd report back to you as normal. Lure you here, and I had no choice. I'm sure it felt that way, Geraldus. The others were likely dragged back to Orin. Tortured. Sacrificed. I do not expect you to die for me. But to risk Entharl, any citizen who might have wandered in, there is always a choice. And the Harper must be able to make the hard ones. Perhaps this isn't the life for you after all, Geraldus. No, Jahira! Hi, Harper! Please! I'm still a Harper. I want to help. Він такий прям You've scarcely signed up, манюнчик. boy. And there is a war coming. Why die a Harper when you could still live as anything else? Ніхто не може зробити цей вибір за нього, навіть ти. I want to fight. For Chelvin. For all of them. So it means something. Death is death. To look for meaning in it is foolishness, boy. Childish storybook nonsense. Exactly the kind the Harper would spout, I suppose. Fine. I have no right to make the choice for you. Not when this mess is of my making. I sent the Harpers hunting after the cult, without thinking what it would mean to be hunted in turn. Now they are compromised. And if not for you, I wouldn't even know it. I'm sorry, Geraldus. Harper. And I owe you an apology as well. I haven't told you everything I hope to learn here today. First, Geraldus, you're the last Harper in the city I can rely on. Lay low and rest while you can. I have matters to discuss with my friend here. Так. Yes? Ти згадувала, що може бути інший спосіб знайти Мінська. There might be, but it's not a path I tread until we must. Let it wait until the city proper. Perhaps I'll have had a better idea by then. Ми тепер подорожуємо разом, я розумію, що мені мало про тебе That відомо. speaks well of your taste. I've heard my share of bad ballads about things I never did. If you have questions, ask. Just don't expect my answers to rhyme. Це правда, що ти раніше вже билася проти мертвої It трійці? was Baal alone we faced in our time. And, bad as that was, he had no elder brain for a lapdog then.
Help won't come from the history books or from any old tales I can spin you. This is your story to write. There. Have I fulfilled my role as your wise and wizened elder? Ти не настільки стара, так? I've passed enough years that counting them is a waste of what remains. Which is to say, yes, I am that old. Ask it. Так, ти згадувала, що дещо знаєш про елітидів. More than I would like. In my youth, I was a brief and very much unwilling member of a colony's hive mind. I felt the way they think, saw the world as they do. Foul, unnatural creatures who find the foulness in us and twist it to their will. But then, who am I speaking to? You have far more experience than I. Це грамазу не так, про мозок сам я робом. Do not be moved to pity. It is a predator pinned in a trap. And if it wriggles free, you'll find it still has teeth. The Harpers have been compromised. A balancing power now unbalanced. Jaheira's support has been invaluable. We should return it in kind. So much for the cavalry riding to our rescue. This is what we get for putting our faith in a network of spies, I suppose. Так, ну що, рівень прокачуємо. Блін, 10 рівень вже. Це в мене тут. Сальвей, так. Ага, Божа поміч. Блін, я не знаю, мабуть, я тут знов зроблю, типу, щоб зброю мені Бог дав. Бо, в принципі, там та річ одноразова. Замовляння, звісно, блін, така фігня позалишалася. Та, блін, мені самі дуже подобається. Ну, мабуть, все-таки, ну, для мене так, Айсін ніхто не переплюне, бо Айсін для мене все-таки особлива. Але я завжди люблю дуже сильно своїх героїнь. Бережусь. Про всяк випадок там собі. Ну так, Айсен це мій канон, так. Айсен і роман з Астаріоном, то прям канон. Так. Так, стоп. А, вона вже тут у мене. Так, хлопці, ви тут що? О! Блін, додаткова атака.
давайте візьмемо рівень рейнджера, щоб він ще більше бити міг. Шикарно, закляття марвних кайф. Так. Це типу гейлу можна. Блін, але це концентрація. Почекайте, фігня якась. Концентрація це фігня. Концентрація нам не підходить. Хвороба, отруєння, параліч, сліпота. Ну, давайте візьмемо, хай буде про всяк випадок. Віл. Котику тобі що? Ух ти, усі бардівські натхнення відновляться після довгого або короткого відпочинку. Блін. Третій рівень закляття на варлоці, чи... Давайте. Бо так він, ну, те, що добре, що відновлюється, з нього буде відновлюватися і... Ну, це, типу, що він недолік кидає на перевірку ворога, чи на перевірку, ну, типу, на спас кидок або на атаку. Це ж він може, він типу сам, наприклад, накладає закляття, наприклад, от страх накладала на чувака, і я тут цьому чуваку зрізала, типу, ну, недолік йому наклала, і закляття спрацювало. Фіш, а насправді без різниці. Там єдине, що якщо піти через підморок, то ти виходиш в таке зручне місце, де є, якби, там є квест для Галсіна і, якби, дружні люди, грубо кажучи, типу, продавці там. Ну, тобто, на мій смак зручніше виходити з підмороку. Але загалом без різниці, ти можеш і так, ти можеш потім повернутися і подивитися, як з іншої сторони йти. А нема за що. Так. А, ну, слухайте, він бардом, в принципі, теж може якесь закляття 3-го рівня собі взяти. Генетичний візерунок або страх. Давайте страх. Хоча... Дозовий гліф прикольно. Можна закляться. Блін. Добре, гіпноз візьму. Так, і Джагейра. Невразливі до хвороби отрута. Нормально. Чари на дебаф? На дебаф, ну, маєш які на увазі на дебаф? Оцей типу страх, чи що? Гіпноз, про що то?
страх. Ну дивись, оцей страх, ти ж бачиш, там конус, це то, що на нас кричала оця, типу, чи ти бачив тоді, чи ні. Ну, коротше, типу, цей страх, ти конусом кричиш, і там, типу, всі вороги, якщо, ну хто не пройде, той кидає ще й зброю додатково. Гіпноз, наприклад, ну, типу, ти, по суті, можеш все поле ворогів загіпнотизувати, вони будуть стояти кілька ходів, взагалі нічого не робити, поки ти їх не атакуєш. Насправді контроль дуже... Закляття на контроль, вони дуже сильні. Просто треба білд під них якось будувати. Але якщо, типу, розіграти, скажімо так, правильно карти, то вони... Я ж от грала Бардесою, у мене Бардеса перший раз. І в неї, коротше, майже кожне її закляття, це було закляття контролю, і вона дуже сильна була. Come, laggards. There is still enough to Так, be done. давайте Гейла назад заберемо. Карабела точно ж пішла вже. Yes? You're sure? Later, then. I tell you not to get in trouble, but I suspect it will find you whether you like it or not. Shapeshifters in the Harpers. My dad always admired their mission. Said they gave up their entire lives so we could live safely and asked for nothing in return. We'll rout them, right? For the city and for Dad. Буде люба. Wonder if the gods are watching me. I have a lot on my mind. I fought proudly alongside Harpers once. But it seems we cannot place our trust in them now. Not while Orin has their ranks infiltrated. Even the venerable Harpers are compromised by the Absolute's poison. A grim turn of events, but one we must take in our stride. With pleasure. Тебе таке. Ваше володіння школи втілення зміцніло, то зможете додавати модифікатор інтелекту до кітків шкоди усіх заклять втілення. Реально, Орін так. Ну, типу, це не те, щоб багато, плюс 4 всього. Отрута. Давайте отруту візьмемо. Так. Так, точно беремо конус холода. Перед особу. Елементалі. Давайте елементаля візьмемо. Оце гімно забираємо. Туман мені теж не потрібен. Резерфол хай буде.
Та кровава паличка. We can't rely on the Harpers. Not when Orin has them infested with shapeshifters. We're on our own. Though, I suppose we're used to it by now. Так, тому що тут не лутало, до речі. Нарешті можеш облишити цю орфійську усмішку. Надійшов наказ від Орін. Убийте стерву, але спершу потіші розповіддю про загибель її дорогоцінних солдатиків. Для змоги візьми трохи волосся чи сухожиль. Обрана хоче собі зробити арку. Котик тут стоїть цей. Дякую. Це. Якось цікаво тут. Що тут робить якась така клітка дивна. Виглядає трохи як з цирку, якщо чесно. Перегляд з детуйованим дроном. Найвірогідніше арфісти працюють незалежно одне від одного. Кожен окремий осередок звітує старшому члену організації, який наглядає за ширшою мережею. Це доволі ефективна схема, що дозволяє розподілити зусилля і захистити кожен підрозділ у разі проникнення в інші. Але якщо цю структуру вже скомпрометовано, вона стає їхньою найбільшою слабкістю, адже жоден окремий арфіт не знає, з якого боку сталося проникнення і наскільки воно глибоке. І допоки вони намагаються відновитися, ми продовжуємо обраною. Вони тут прям були, жили, чи що? Тут, може, цього хлопця тримали? Не ясно. Слухайте, а чи запропонує нам взагалі Рафаель угоду, якщо на молот, типу, якщо в нас немає ЛЗ? Я оце думала, типу, нащо їй пропонувати, ну, типу. Хоча мені молот, типу, хоча молот мені все одно, по ідеї, може знадобитися. А, тут, до речі, ну ось вона тут досі є. Мабуть, не буде вода. Damn, Hoots! That new batch burns stronger than a pit fiend's fist. I'll take that as a compliment. Take it however you want. But I'll be having my usual from now on.
Така, у мене ліска загубилась, коротше, я без Лізи. It's Raphael's favorite misadventurer. І без Лізи ось не Good to приходить. see you again, even if you have put me out of pocket. The boss bet me 5 soul coins you'd reach the city in one piece. He rented a room upstairs in the hope that you'd drop by. Йому що від мене треба? He wants to help you save the world. What else? Take your time. Have a drink. Sample the goods. Go see him when you're feeling refreshed. Ні, він до мене не підходив, не приходив. Clamping vice. New guy in trouble. Oh yeah, well I'm gonna tell you that. Yeah, mate, you got that right. Guild. Так цікаво, у неї такі унікальні роги тут. You can stare as much as you like. Типу, і татуювання теж такі. Коротше, така вона прям унікальна, і що, із неї нічого нема, вона просто, грубо кажучи, танцює. А зараз подивимось. Ну, я вже знаю, що, бо я дивилась. Душ над Марвелом. My. I can tell you are a special one from a single glance. You have but to ask, and we can grant you a moment of pleasure. Don't be shy. Які саме послуги ви надаєте? What do you think, silly? Love, of course. Hot and vulgar with me, or sweet and sincere with my sister. Trust me, you don't want to miss my signature Mesobaranzan love trick. And is that your partner with you? What a gorgeous couple. Perhaps we could come to an agreement. Чому вас цікавить моя друга половинка? Well, there are 2 of us, aren't there? Use your imagination. Блін, я не хочу... Зараз, треба про угоду спитати. Я не хочу, щоб я сама питала, ну, типу, я б не питала, вона б не питала. І щоб вони, коротше, це треба питати, типу, уточнювати, що за угода. Нічого не вийшло, Рудя? Чому? Типу, ваша друга половинка, ну, типу, не хотіла приєднуватись? Мабуть. Бо вони ж хочуть лише, типу, з 2. I barely got a moment's sleep. A new face. You have, don't be shy. Trust. And is that your partner with you? We want both of you, silly. At the same time. No. I want romance, not debauchery. It's all right. I promise. But I hope when the sun sets and the stars rise, your dreams Віл, як always lead завжди, to me. коротше. Він все в репертуарі. І це мило. Time to press ahead. Люди, коротше, кажуть, що це відсилка на Геральта та Єнніфер. Ну, не знаю. Типу... Ну, заставляти це реально. Ну, та, реакція це цікаво, але... Типу, я не знаю, просто якби вони хотіли прямо на Єнніфер відсилку, то чому б не зробити їй розпущене волосся, бо з косичками вона не ходила.
Ну, типу так, ну просто, коротше, знаєте, якби прям спеціально робити, ну, то тому, правда, зовсім не схоже. Ну, типу, не зробити прям схоже. Не знаю, влізать сюди, не влізать, там оця, типу, літитка. Типу. В принципі, це ж, по суті, ну, вона абсолютистка, але вона, мабуть... Добре, мабуть, не... Давайте сюди, до цього. Жінки, яка вже мертва. Так, рукавиця. Старий, я зараз забуваю. Заберемо нашу піжамку. Бібліотека Ельмінстера. I'm here for you, always. Тата авокадо. My favorite subject. От о цьому все. Так, де там? О, до речі. Це така як у нас, правда? Ага. Фіону. Йому гірше шепіт, кошмари кров. Знаю, він щось приховує. Та інші в халупі теж це знають. Я бачу, як вони на нього дивляться, як на мене дивляться. Вони його бояться. І я не можу їх звинувачувати, то я теж. Я не буду, звісно, цю піжаму носити, яку я... Ну, мені здається, для Сольвейга вона не дуже підходить. По вайбам. Айсін, звісно, в ній гарно ходила. Ой, цицьки блимнуло. Ну, Віллу я теж не буду одягати цю з ременями, я думаю, Віллу теж це не так собі. Хоча на ньому навіть нема цих ременів, це просто голий торс і ця штука. Короче, кроп-топ рулить. What path lies before me? Так, ну я теж, от в мене теж Галсен в такому ходив. Його диявола, так, це до... А, це кімната оцих типу дроу тут. А, Галсену якраз. Well, hello. Easy. Ой, точно, ми ж не подивилися нову фарбу, яку я купила, та що з модами зараз. Красиво, звісно, тут цих дров. Хайник у формі габка. Так, добре, раз я тут. Давайте вже. Торбники подивимось.
Ну, кіт-кефір реально. І взагалі, як природа заповідала. Сам каже. Так, пошумтають на мілкінфони. Та-та-та, у нас сьогодні прямо фешн по повній. Та, це типу золотаво-біла. Броню я, до речі, так можу зараз перефарбую якраз оце. Чорна, кофе, кава з кремом. Так. Та-та-та, була сонечко. А, хороші барвники, прям. Мені насправді цей прям просто білий теж що таке подобається. Або просто білий, або... Так, можна і перефарбувати. Так, а плащі, до речі, перефарбовуються? Здається, перефарбовуються. Ага. О, так. Біл. Defender of the people. Де-то там. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Майже весільні вайби.
Family look, та-та-та. Perfection. Блін, а давайте ще на Старіоні подивимося, як його ця, типу, броня фарбується. Ну, з тими кольорами. Та й Гейла теж можна. Добре, давайте вже фешн так фешн. Що вже? Що вже? Ну, ця броня сама по собі гарна, ну, тими кольорами, якими вона з самого початку є. Там прям ідеальні поєднання кольорів. Та, чорнюще прям. О, це таки нічого, до речі. Близькі до того загалом, що спочатку, тільки більш чорної такі. У нас... Блін, це металеві. Ну, нехай. Так, плащ у нього який. Зеленувати. Маріон. Так, це який був Gilded Sentinel?
Затяємо чорне залишимо. Так, Гейл, а ти що? Я це навіть не знаю, Гейл. Іди сюди. Quite ready for you. Загалом це стандартне, це... Ну, що таке? Може фіолетове йому пофарбувати? Can't give up now. Зараз побачимо. Ультравіолет. Сіра просто. Цікаво, що, типу, океанські, ну, якісь вони не дуже океанські. Що за... Я не фанатка оцієї броні, як вона фарбується, якщо чесно. Тарає там, де його ця сфера метарильська. Добре, може якимось барвником, який наш, типу, наприклад, які там є білою. Це коричневе алебастрове, чорно-білий арлекіна. І ось це броньою таке. Таке. Притова зелена. Коротше, все, я здаюсь. Краще б капелюх був рожевий з цією фарбою. Бо якщо не рожевий, я... Блін, а чому? Я не розумію, чому... Ну, хоча тут... Добре, я розумію, чому. Типу, воно в колір цього, типу... Так не цікаво. Ні, ні. Ню-ню-ню. Господи, поможе. Це катастрофа, блін, реально. Типу, господи, це якийсь прям навіть булінг, я б сказала, трохи в сторону Гейла. Ну а що таке? Я просто, ну, я ж... Яка фруктова. О, до речі, а так непогано. Слухайте. Прям нормас. Так, і кефір. Імунітет доліплено.
Я, мабуть, йому це в інше взуття дала. Бо якось імунітет до обліплення, не те, щоб нас хтось сильно обліплює. Так, фешн повний, все, закінчила. I'm here for you, always. My favorite subject. Щастя молодим. Ну дивіться, реально, наче весільна броня. Подивіться. Так, точно, Рафаель. These boots have seen everything. Музон пішов. Бачите, тут без воса. Реально хіт-хіт. Я, до речі, бачила, що з Вілом реально, можливо, він може запропонувати. Правда, я не знаю, в якому із його кінцівок. В якому варіанті. Але так. Може, що й подружимось. I'm glad you came. Not to my door. Not yet. But to the final reckoning. One more thing before we begin, though. For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. Так, хіт-кефір. Цей тюбик уже не лізе. Ще один дешевий фокус, покажу, що справа. That was no party trick. Somebody's missing. Can't you tell? That illithid you keep in your pocket can't hear us anymore. Я довіряю тут більше, ніж тобі. Oh, calm. It's the reason you're in this predicament. And I'm your only way out of it. Indulge me. And at least hear me out. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far. But no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you, and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. Надіюсь, вони баг з Гейлом прибрали. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Very perceptive. Yes. I can give you the means озвучка в нього, to звісно, break топ. him free. Карта Орфея намагалась мене вбити, він небезпечний. To Illithids, yes. He would gladly execute the Emperor. But to you, he will be a friend. After all, you're at war with an elder brain. Відьмачко те саме. Просто. Єдине, про що я думаю, про те, що він ботом скоро стрім. Ні про що інше тепер. І весь його цей пафос там, все таке. Ну, блін, ну, добре, розумієте, звісно, він ботом скоро стрім, але він все одно там могутній, це все таке там. Але... Імператор — це єдина причина, чому я досі дихаю. No.
Orpheus is the only reason you're still alive. The Emperor is abusing the gift for its own ends. And it's doing the same to you. You're nothing more than the beast of burden that will transport it to the Elder Brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick. Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. But if he proves uncooperative once free, you may have to kill him. Nah. I won't stop you. But time is running out. So don't stay away for long. If you see reason, I'll be here, waiting. Right up to the moment the world ends. Так, ти ж не будеш на мене орати, що, типу, я уклала угоду, бо я ж не уклала. You made a good decision refusing that devil's contract. We'll speak more on this later, but suffice it to say for now, that crown is vital to our purpose here. Useful as the hammer would have been, I'm relieved we're not in the devil's debt. Once his kind has you under their thumb, they won't ever let you go. Боже, яка мудрість. Raphael thought he could outsmart us, but there are other ways to get the Orphic hammer, guaranteed. We know he keeps it in the House of Hope. If we can find a diabolist, they could help us make our way in. There you are. I thought I'd lost you. Something was blocking me from hearing your thoughts. Raphael. Well, thank you for your honesty. Of course, I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want with you? How interesting. No doubt he impressed upon you the need to do so. And what did he want in return for this knowledge? О, до речі, нам же Рафаель не розказав, до речі, для чого йому. Він же минулого разу прям навалив нам, що він корону собі хоче. Це, мабуть, того, що я не уточнила, типу, нічого. Не знаю, не чекала, щоб з'ясувати. You feel the touch of the Emperor's mind peeling at the edge of yours, trying to gain access. Its thoughts slide into yours, turning through them like fingers, sifting for answers. Чел, я тобі не дозволяла ритися в мене в голові. You're telling the truth. Good. I am glad. But be careful. Оце, до речі, The прям devil is like a cockroach. найтривожніший дзвіночок, який у нас з ним був, що він поліз мені в голову. Хоча ні, був ще один, він просто нас змусив прийняти личинку. Цей раз, типу. Without my protection, you cannot defeat the Elder Brain. You cannot even get close to it, no matter what the devil whispers in your ear. Here. They're the kind of people no one would ever miss. Так, це ж тут кімната з трупом. The map shows tunnels beneath a temple. The name Father Lorgan is scrawled alongside them. Так, це всіх, кого хочуть убити.
Скрована записка. 2 руки, лише 2 руки, 2 штуки. Треба більше, мало. Маю прославитися, маю вмитися кров'ю більше. Notice some blood has pooled on the wooden floor. Блін, жінко, ну ти що? А ти глянь на неї. The blood seems to have dried out over the course of a few days. You can't make out. Так, Гейл, ти розумна, давай. Lost in thought. You notice some blood has pooled on the wooden floor. You notice the blood's source. A body hidden under the bed. Давайте дістану. Так, включено. The corpse regards you lifelessly. Так. Що там? Theon, gold grind. Як ти померла? Murdered by my son. Killed by her own kid. A damn tragedy, that. Реально, Вілла. Що ти сам? Де шукати? The corpse remains silent. І It ти does син на not вигляд? know. Dwarf, like me, dresses in red. The spell's power. I'm here for you. Always. О, до речі, про Стелмен. Раніше одночасно. Так, схоже, верховну герцогиню Стелмен убили. Ти її хоч трохи знав? I met her twice. The first time I was a boy of 7 or 8 at a banquet in the Flaming Fist's honor. One look and I was smitten. Chestnut hair that flowed behind her like willow fronds as she floated from one room to the next as if carried by clouds. The second time, Stelmane was different. Even with the aid of a cane, each step she took was a struggle. Every word she spoke took great physical effort. Це нормально. A stroke Він же про свої дитячі I asked враження father later. говорить. No, he said. A stroke survivor. You sense uncertainty in Will's voice. He questions his father's explanation. Я відчуваю, що ми ще не знаємо всіх деталей цієї історії. Ого. Ясно. If there is, I'm not aware of it. Так він виспівує чого-то. Є дещо до того, хто стоїть за вбивством? Зараз спитаємо, може ти не бачила, чи забула, зараз спитаємо, хто ми для My father нього. was tadpoled. Stelmane is dead. The people are frightened and the council's in disarray. To exert control, you must first sow chaos. A tyrant's strategy, as father would say. These murders aren't random acts. Someone powerful is guiding the killer's hand, and the city is made weaker for it. My favorite subject. How to answer a question with so many layers as that? You are the red of the sunrise, the yellow of high noon, and the orange of sundown. Але подивіться, як їй If you were a підходить це song, все. Вона ж I'd never реально. stop singing.
If you were a Psalm, Як типу I'd never світанок, stop там все praying. таке, подивіться, You просто make a damn fun perfection. dance partner too. Бачиш, диви, він теж виспівує. Так, колір йому дуже личить. По-перше, він теж, і подивіться просто, наскільки ідеально я зробила персонажку. Я ж не знала, що він таке буде казати. Але він буквально, ну, типу, каже те, ким вона є. Ну, по суті. Послухаю. Та вони взагалі прям красунчики такі. I've got a long road ahead. Breathe deep and move. Так, тут сиблінги Астаріона. Так, у тебе там труп на горі. Now, what do you reckon, lass? You trust these steel watcher thingamy-jigs? Чуйка. Реально кітки фірнута, бачиш, я прям. Ой. Ой, потягушки. Ой. Табло. Угу. Що таке стало You артове? got your head recently. Didn't you spot them by the gate? Big metal bastards. Even bigger swords. It's alright, well, we can get work repairing them, but what happens when they build something else to do that? It's no good, I tell you. Nothing happens until he's found. О, де ми Вілла загубили? Віл. А, ні, все нормально, він тут. What to do? We should go. I do not want to face the Master if we're late for his Black Mass. Soon, sister. I only need one more mark. We have enough for the Master. No more are needed. It's not for the master, it's for me. I spent 100 years eating rats and dogs, but soon I'll be able to feast. I want someone there, ready for me. And once the mass is done, and our Оце, Lord коротше, grants us бачите, тут freedom, навіть ці вже людей celebrate by готуються drinking жерти, them а ви dry. кажете 7 тисяч випускати. Cazador promised you your freedom, and you believed him. Ha! You were never burdened with intelligence, Petras. But your load seems especially light these days. Astarion! Дивно авокадо. Oh, that's no way to welcome back a brother, doll. Didn't you miss me? Why would you come back? You got out. You were free. Астаріон Isn't it розмовляється. obvious, sister? He wants to ascend with the rest of us. He heard about the ritual and the power our master will grant us. So he came back with his tail between his legs, hoping all would be forgiven. You always were an idiot, Petras. До речі, я так розумію, що нема сенсу Астаріона прям вмовляти. Звісно, він його не вб'є, він йому треба, ну, в теорії теж для ритуалу. Tell me! Brother! Please! Астаріон розбирається. Tell me what I need to know, or I swear you'll burn. The Master is preparing the Black Mass. Beneath his palace, there's a defiled chapel. It was hidden there the entire time, hidden from us all. I'm going to stop Cazador. What the hell's happened to you, Astarion? What are you? I'm more than what I was. And I'm not afraid of anything anymore. The sun can't harm me. Cazador can't compel me.
I'm the only person who can stop him. Now go, before I change my mind about roasting you, brother. This isn't over, Astarion. Poor fools. They actually think Cazador will save them. Правильно вчинив, що помилував. You sound surprised. I am capable of doing the right thing from time to time. They're no threat to us. And they have no choice but to do Cazador's bidding. I pity them. Worst of all, they don't know their fate's already set. They're doomed. The only question is whether their lives will be sacrificed to a monster like Cazador, or Починається. Seven sigils on seven spawn. And Cazador has the other 6. We have to face him and take that power for ourselves. Таке з тобою важко. І 6 розпоріддя твої брати та сестри. Ти справді готовий принести їх у жертву? Trust me, I'd rather slaughter someone else's family, but if that's what it takes. And it's not like their sweet innocence. They brought Cazador just as many victims as I did. You're not getting sentimental, are you? I thought you were with me on this. Як же з тобою важко. Якщо ми йдемо до пастки. Then we'll deal with it. It can't be worse than everything else we've faced. And now we know he's skulking beneath his palace. We can take Я the тобі, hunt до речі, to ніколи не Cazador. обіцяла, Астаріон, що я тобі прям за сцендом, типу, з вознесенням поможу. This Ти place ж stinks of rat blood and despair. ти щось тобі собі таке придумав прям. I'm here for you. Так. Always. Добре, ми це не обговорюємо, що тут сталося. Better not be cursed. Это продовження тут якась є, нема. Грізька мандрівниця. Word to the wise. Give that ill-mated temple a wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my trade there again. Let me show you. Сміття якесь. Та-та-та. Прям вони дуже схожі в цьому. Pleasure doing. О, хлопці, важко з вами, важко. Damn priests. Sir, good, sir. Give me 3 days. Oh, apologies. Thought you were someone else. Greetings, so forth, so on. Фіона був сильно знайомий. Dolor. Weird fella. He'd come and go, quiet as a bug's breath. Never here when his mum needed him. Always here when she didn't. На горі було сховане тіло дворфки. Що знаєш про це? Oh. Oh dear. It's been gone for a 10-day. Smiled as wide as the wide, but twice as sunny. You don't suppose the Він схожий на маленького Гейла. Goodness no. Ні. It's too horrible to imagine. Horrible hells. I better lay low. Lower than low. Under low. Як це розбачить? Гейл, подивися, це твій галфлінг, це типу твоя версія тільки в галфліні. Ой, за що це все мені? Так, добре. Hands on the purse. And their virility. Це зламався. I'd recommend
Я не пам'ятаю, пускають мене там, не пускають. Блін, такі красиві ці штуки на цьому. Іноді, знаєте, типу, у Непіса є такі рандомні якісь шикарні десь приколи. Гейли-гейленя, так, і ти такі, типу, думаєш, а я, мені. Elminster's not around, so it might as well. Ой, ламалося щось трошки, а? Ой. А де гейл? Spent more than a few summer-tide days here. Is that so? Did you manage to catch anything? Only a few head colds and a tongue lashing from my worried father. Looking ahead. Wish I had a bag of holding. Де це прям кудись взагалі вниз? Там є, нема, давайте спішу. Наче тут нічого такого немає. Скоріше, не хвилювався, я думаю, ну він правда протюхана отримав від батька, але не за хвилювання, мабуть, за те, що він, наприклад, знаєте, захотів трошечки розвагитись, там, так, відчути щось хороше в цьому житті, замість того, щоб, не знаю, учити там. Я думала, це типу як пастка, але це просто типу... Це типу... Це типу натяк, типу, що він помер від пастки, все зрозуміло. Crooked touch. Що тут таке? Просто нагадую. Не сумніваюся, що через вартових стріли і блискавки ти не виживеш, щоб прочитати цю записку. Але якщо раптом тобі вдасться, я хочу переконатися, що ти знаєш, що це все цілком заслужено. Пам'ятаєш, як ти штрикнув мене ножем у ногу, коли заарештував? Це і є причина. Насолоджуйся свободою, поки можеш, лей на шматок. Я приходитиму до тебе у снах. Let's move. All's well that ends not as bad as it could have. I'm here for you, always. Вирішила, що мені срочно треба поцілуватися з ним. Тут таке освітлення, до речі, прям красиво. Я, до речі, бачила, що ти, коли ти поцілуєшся, ну там це відео на ютубах, що іноді хтось із супутників щось може сказати. Там Карлах каже, типу, о, к'ют. Але, блін, у мене, скільки я за Старіоном цілувалася з ділом, вже ніхто мені ніколи нічого не казав. Та, блін, я вважав, що це булінг. On my way.
І я обурена. Так, стоп, це в'язниця, почекайте, блін. Ну так, блін, я не знаю, ну баг може теж якийсь. В'язниця. Те, щоб я хотіла в в'язницю, так. Та й взагалі я ще теж, я вже розказувала, там, що, типу, виріс на ютубі, типу, діалоги, так, бантери між персонажами, які обговорюють саме роман, типу, став. Ну, в мене теж, мені здається, жодного не було на цю тематику. Тобто і не ясно, типу, це просто вони вирізали, і то було витягнено датамайном, але його не існує в грі, чи це знову якийсь ще баг, чи так не щастить. Руді, не знаю, я ж минулого разу взагалі не змогла цього зробити, тому що я вбила Гордаша без відключення сторожі. І виявилося, що якщо ти це, бо мені захотілося, так, типу, показати, хто тут головний, типу, що я не боюсь ні його, ні його сторожі. І вийшло так, що після цього в мене квест цей закрився на вимкнення сторожі загалом і на залізний трон. Так що, не знаю, побачимо, надіюсь, вийде врятувати. Типу, я думаю, там з зіллями швидкості, чи з магією швидкості, я думаю, можна. Руді, побачимо. Побачимо, як дійду туди, побачимо. Буду думати. Думаю, можливо, загалом, в мене вийде. В мене є деякі варіанти для цього, ідеї вже. Наприклад, спори пришвидшувальні. Типу, можна... не то, щоб я навряд чи буду перекачувати цього разу друїда, одного з друїдів, але є типу бомба з спорами цими швидкими. Тобто можна кинути по дорозі, коли типу персонаж пробігає, наприклад, і ці в'язні теж. Я надіюсь, що вони пришвидшаться і зможуть добігти більше. Закляття, так, щось таке, коротше. Думаю, я якось розберусь. Будемо сейфскамити, якщо що. Stayed interesting. Another step forward. Будемо сейфскамити, а що робити? Softer than a whisper. Let's see. Moving in. Та реально, типу, в грі загалом все реально. Типу, питання лише в тому, як сильно ти постараєшся. Типу, наскільки ти там обдумаєш те, що ти робиш. Ой. Stand down, villain. In the name of the Steel Watch, aggressive action will not be tolerated in the presence of the patriarchs of this proud city. Я ж мізору не... Я поводитимусь мирно. The Steel Watch appreciate your cooperation, citizen.
Я пропустила Мізору, яка каже зайти сюди. Добре. My father. He's here. My friend, forgive the cold welcome. My steel watchers are eager watchdogs. For the good of the people, I'm sure you understand. Lord Enver Gortash at your service. I understand congratulations are in order. Thorm's defeat hasn't gone unnoticed. You're known for who you are and for that netherstone that you carry. You know, it takes all three to control the brain. Without Thorm's, it's become vexingly willful. Звісно, це трошки так смішно, що він перед усіма це говорить. If nobody steps in soon, it'll free itself from the authority of the crown. I expect it'll start with turning the Sword Coasts infected. You among them. That prism of yours won't last indefinitely. Next, the grand design. The Mind Flayer Empire reborn. If we're lucky, we'll become slaves. If we're unlucky, well, not the most thrilling of prospects, but it's a fate that can be avoided if you and I come to an understanding. Together, we can still restore authority over the brain. Of course. Gortash always did have an eye for opportunity. Авокадо шкода. Мені не цікаво торгуватися з такими, як ти. The likes of you stand to benefit from the likes of me. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. With Ketheric gone, Orin proved treacherous. Baal's chosen wants the Netherstones for herself. She only cares for blood. And your blood and mine are of particular interest to her. Я її не боюсь. Her assassins hunt you even now. They are very efficient killers. Even someone with your Блін, вона talents може should вже take you. когось украде зараз у Orin мене. changes shape faster than you and I change clothes. She might be anywhere. Ну, може me вважається, as well. що він шепоче I'm нам, well я не protected, знаю. but she's extremely good at what she does. If Orin obtains all three Netherstones, she'll plunge the coast into chaos and paint the city in blood. А може всі ці люди вже з личинками? I want to lead this city to glory, not scorch І вони, its типу, earth. вже як раби. Гадаєш, я повірю, що ти не маєш намірів нашкодити місту? I'd like to propose a pact, a divine oath sworn upon spirit and flesh. I do no harm to you, nor you to me. Furthermore, you'll have nothing to fear from my steel watch while our pact stands. Thorm's stone is yours to keep. When you slay Orin and take her stone, you bring it here, so the three are united once again. Together we rule Faerun as kings. No, more than kings. Gods. We rule as the absent. And my father? Your father will do whatever you command him to, like any other subject in our kingdom. What do you say? Shall we be allies? А як же? I can detect no deceit. This alliance could serve us well. And if it does not, well, we need not honor it. Це, звісно, можна було б так сильно не кривитися, типу. An ally could be useful, at least for now. And when he's no longer useful, well... Він стоїть прямо тут, він стоїть прямо тут. Астаріон, він отут прямо стоїть, отут очки, отут очки. Давайте проникли, скинули. Gortash's eyes blink in a consistent rhythm. He stands calmly, confidently. А як же? He fully intends to share his kingdom А with як you. же? А як же? Фулі інтенс. Реально, не найобує? Нічого собі, готов до союзу. Блін, ну я не знаю, це ким мені треба грати, щоб я з ним пішла на союз.
Але, мабуть, а гра взагалі дає, мені здається, що, мабуть, ти йому, типу, ножа в спину штрикнеш. Чи реально можна з ним піти аж на союз? Здається, нікому з вас не можна довіряти, як союзникам, ні тобі, ні Орін, ні Кеттеріку. So Ketherick was ready to betray our alliance too. I can't say it comes as a surprise. But you should know this. I initiated this plot. I brought Ketherick and Orin together to create the Дурило, це absolute. тобі мозг They knew нашептав. this would only work if we stood united and coordinated our powers. Ти реально лох Their просто. ambition blinded them to reason. I don't suffer the same affliction. А мозок In short, убив. You can trust Блін, me. ну я не знаю, коротше. Це якось схоже більш, ну, знаєш, це реально на вспішці зроблене щось, так? Тому що, я не знаю. Тому що так-то реально союз, ну, мені здається, що і він би... Ну, мені здається, що треба було розширити, це знов все опирається в те, що немає високого міста. Було б реально круто, якби було типу, верхнє місто, і що він би там був, і що якісь там інтриги, може, знаєте, і реально союз. Комусь цей чмоня прям подобається, аж на роман, можна було б ще й роман з ним зробити. Ну, прям, знаєте, реально, прям, просто реально піти, потім домовитися з ним і правити. Як було б прикольно, якби вони це зробили. Для тих, хто людей з особливими смаками. А так якось, не знаю. Короче, тупо. Ну, я ж кажу, що мені, ну, коротше, комусь він реально подобається. Я бачила арти з ним прям. Хтось реально прям сімпить по Горташ. Що прям, я цього не розумію, бо Горташ чмона. Роман з чмоном. Ще й пропущений контент через Союз. Ага. Ага. Розумію. Ну та, логічно. Ну ні, ну це, блін, ну це реально чмоня. Те, що він Скарлак зробив, якби, вибачте. Таке не фікситься. Таке не фікситься. Nah. What a shame to refuse the power of a god. Perhaps a demonstration of why you need my help will motivate you to make the right decision. Your camp is compromised. One among you is an imposter. А, уже зараз украдуть когось, блін. Who, I can't say. I'd suggest a thorough investigation. You'll find I speak the truth. An imposter? But who in the hell's... Let this be a warning. Orin is the spark Блін, in цікаво, the powder хто. keg. We make an alliance, or the city is Галсен, made може ash. Джагейра? Ні, навряд чи Джагейру можуть I'll give you вкрасти. time to reconsider. Лишається дівчинка. Мінус кіт, коротше, все, до побачення. Ріп котик. To survive, even if it means striking a deal with the enemy. Реально, мінус кіт. Ти в цьому сам. Oh, but I most certainly am not. Now, come, be witness, as I make history as the first Archduke of Baldur's Gate. Моєму безхатько. Знаєте, він на концепт-арті в артбуці виглядає ще більш бомжуватим, але ви знаєте, мені якраз подобається. От якби він був там, як реально тим бомжом якимось, як на концепт-арті, я б ще, може, навіть задумалась. Ну, типу, щоб, може, навіть я б по ньому сімпила. Ну, він там трохи молодше виглядає. Я не був, ні, та я теж бачила, але, господи. Так. Гаразд, нехай. You will follow me, and you will show due respect. Distinguished dukes, patriarchs, dearest Ravengard, I will heed your call. A new chapter begins. Авокадо. Enver Gortash, swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? I swear.
Swearest thou true faith and fealty to the same, by word, deed, and decree, so that none may suffer? I swear. Gather guests. Grant ye consent? Enver Gortash, the council appoints you Archduke of Baldur's Gate. Та реально відьмачка. Ну, батя Вілла просто... My friends, the steel watch stands ready. Let its blade fall on any who would diminish our city. And you, honored guest, will find me in my office above when you return. Do not come empty-handed. Та безтолковий просто. В кожному аспекті, блін. Так, слухайте, ну реально все, типу... Вже когось крадуть, блін, ну я не знаю, кого можуть украсти. Гейру, я думаю, в принципі, не можна вкрасти. Тобто, з Галцinem у нас наче нормальний від... Я думаю, що це реально дівчинка і все, кіт мертвий. Truest of souls, bathed in her light. There is a fleeting connection. Your parasite communes with his, then falls quiet. Та, авокадо, він взагалі ні хрена не робить. My dearest boy, the hells have touched you, but you've come to me just as Gortash said you would. A true soul, no less. Father and son, unstoppable generals. You and your allies will usher in a new dawn. Я тут, щоб допомогти тобі, мене прислала Флорик. Help me. Ah, the Black Widow caught you in her web. Floric chose shadow over light. Her betrayal burned deeper than the fires of Avernus. She's been punished for her Ой, блін, а lies. що з нею зробили? Don't let her get to you. Why do I get the feeling the punishment will be far, far worse than the crime? Що ти зробив, знаю? I stilled her tongue. That's the end of the matter. Ну, давайте встановимо зв'язок, щоб довідатись щось про Флорик. Within Ravengard's memories, you find Councillor Floric. She is у confined in a темниці. cell right here in Worm's Rock. The sun rises, true soul. Are you ready? Блін, уявляєте, крадуть ведмежу цицьку, і він нам навіть не запропонує нічого, щоб ми подивилися, як він на це реагує, бо все. Бо ми без ведмежої цицьки будемо. Гордаш тиран, а цей новий світанок брехня. Why do you say this? Only the Чому shadows will старі make the sun схвалює? a tyrant. Faerun suffers in darkness. Tyr has abandoned us. Helm's Eye Я ж не знала, has що strayed. якщо я But піду вже до Baldur's Gate will Горташа. soon burn bright, a beacon to light the heavens. And it will be Gortash who ignites the final spark. No. This isn't him. This is the tadpole talking. For a brief moment, uncertainty clouds his mind, then dissipates. The astral prism vibrates in concord. What nonsense is this? The prism quivers once more. Ravengard falters. As I said, Baldur's Gate will ascend. Tyrill's first and only grand city. Пробудити свого пуголовка, скористатися ваганнями Рейвенгарда. First comes a vision of terror. The city of Baldur's Gate taken by Lithids. But beyond the terror, there is hope.
You see a beaming raven guard presiding over the sunlit city, applauded by the people. A people at peace. Ravengard hasn't given up yet. His true self is still in there and could yet be saved. Have we finished then? Врятуємо, але, звісно, не ціною душі Вілла. Incredible. To hear my father's voice speak those words, like a stranger wrapped in his flesh. But there's still a glimmer of him in there, calling for release. I feel it. I know it. I won't let the Absolute keep him. This is my pledge. And if the Steel Watch can't protect us? If Gortash is to be believed, then even our camp isn't safe from Orin's influence. You might want to confirm the veracity of his claim, or at least clean up the mess. Блін, цікаво, це я сюди так рано прийшла, то це, виходить, може тепер Астаріон не прокричить про кучку, типу, Вірдос. So, we have a shape changer at our camp. Good luck finding her. You could watch out for anyone acting strangely, but, well, you know the lunatics we camp with. Ну, не знаю, де ми в патях робити, блін. Табір, тобто. Мабуть, треба саме на нічний цей стати. I brought my own paring knife. Now I just need some ingredients, and I'm gonna make something really good, I promise. Ой, дитинко. Так, ну... Так, цікаво. Давайте, я, коротше, мені просто цікаво, якщо вони не можуть красти того, хто вона... Щоб почати, та ну, це ще рано, почекай, навіщо дівчинку потять бити. Ну, і навіть яка різниця, все одно, типу, ну, якщо їй... Коротше, я вже трошки тупа, щось під вечір. Це ж не факт, що вона, типу... Ну, я думаю, зараз, типу, це ще... Мені здається, що по скрипту всі ще тут, типу, свої. А, і от, я хотіла, коротше, зараз збережусь, я приберу всіх із паті, крім себе. Бо вона ж може забрати лише тих, хто в тебе в паті. Мені просто цікаво, чи це вже вирішено ще от до цього, типу. Чи якщо я відпущу, то... Ну, коротше, подивимося зараз, як буде. A true pleasure to watch you tell the Archduke exactly where to put his alliance. One cannot embrace a viper, only get entangled by it. And we learned something. One chosen thinks to send us against the other, while they sit safe behind their defenses. Good. Ketherick thought he was safe too. А яка твоя думка про його попередження про уподібникам табори? It would be irritatingly true to form, would it not? A harper learns to doubt, to peer through every smile, question every look. Eventually you find what it is you fear, whether it is there or not. When we cannot know, we can only trust. But then... that is exactly what a traitor in our midst would say. Isn't it? What's on your mind? Люба, ти навіть нічого не скажеш про Горта, що там, чи про шепшифтерів. Вона Карлак, може, вкрала? Yes. Oh, darling, I'm hurt. I thought we had something special. I guess I'll spend my evenings lounging here while you do all the hard work. It sounds awful. Maybe it'll bring us closer. An imposter in our camp. We must identify them.
and quickly. Without trust, our fellowship is doomed to wither and die. Реально, Люба. Are you sure? The blade stands at the ready. And just when things were warming up. Imposter in our ranks. If this is true, it could be anyone. You, me, well, not me, I know who I am. Perhaps we shouldn't take Gortash's word for granted. But if he speaks the truth, we need to be careful. Orin could have eyes and ears on us right now. How can I help? I question the wisdom of that decision, but I'll be here. A shapeshifter infiltrating our number. Like a cuckoo creeping into the nest. A dire threat, if Gortash indeed spoke the truth. Так, добро. Граємо. Йдемо на довгий відпочинок. Може прям поспати потрібно? Ой, Карлак щось хоче. О! Думаєте... Ой, думаєте... Почекайте. Думаєте, Карлак зможуть забрати? Та ні, може вона просто щось хоче сказати. Soldier, my engine. It hurts. I think this might be it. Soon. Things burning hotter than I knew it could. But look, we've just about made it to the city. That'll do me. Let's go protect it. Whatever happens after that is between me and the so-called gods. Так, ні, почекайте, це наша... Це наша, я думаю, це наша... Наша Карла. Я готова. Bit sweaty, but up for whatever's next. Ugh. Thanks, soldier. Can't wait to be home. Anything that comes after that is extra. Так, так, все добре, це наша дівчинка. I brought my own pairing. Так, добре, це теж. Так, ну добре, давайте лягаємо спати. Карлак знову щось хоче сказати. So there you have it. Lord Enver Gortash in all his glory. What did you make of him? Схоже на якогось Дурі Святого у файному вбранні. Yeah. Fucker always had expensive taste. I don't know how anyone in this hall could fall for this charade. Isn't it obvious what a chancer he is? Люба, ти ж попалася. Ну, очевидні. I guess I didn't notice till it was too late either. I wish this city, the people running it, were smarter than me. Gortash isn't their salvation. He's the monster at the gate. Реально, Люба, так. Ну добре, я зараз вийду і ще раз, типу, піду на... Боже, собачка, так, ну ні, собачка, це вона мені щось принесла. І ще раз на довгий відпочинок піду. Із дремишки, дякую. Може потрібно, перш ніж вона краде когось,
Хоча б один раз зустріти її просто в місті. Бо я її ще жодного разу, ну, типу, ні на кого не натрапляла в місті, як на Орін. Каналізацію? До речі, там, блін, Мізора. Так, давайте ще раз... Може вона сама прийде? О, тут. Походу, реально Орін треба, щоб щось тригернуло. Можливо, реально спуск в каналізацію. Опа. Галсен хоче потрахатись. Ну ми не будемо. Ми не будемо. Лише подивимося, як Віл просить, що не треба. I never quite realized how burdened I was until I met you. The threat of the shadow curse, the politics of the grove. I was forgetting who I was. But you lifted the fog. Thank you. Що саме ти згадав, що побачив? You. I discovered you. I have lived a very long time. I have taken many lovers. My heart does not stir lightly. Ну, знаєте, він каже не про те, що він багато раз кохав, а про те, що в нього було багато коханців. Все-таки це... трохи... Кіт-кефіри. Ой, господи. Ой, так от. Коротше, переклад, все-таки, він каже про те, що він, ну, типу, багатьма, ну, коротше, лаверс, а не те, що він прям кохав як кохання, ну, коротше. Я думала, ти прив'язаний до природи. I still have hot blood in my veins. Nature gifted us our desires and the means to act on them. But we muddied its beautiful simplicity with rules, social strictures, clothes. Clothes. So, I am not bound to nature. I am unbound in nature. I want more than to fight at your side or sit around the campfire with you. I want to lay with you under the stars and feel your skin against mine. I think you feel the same way. Why else would you have been so concerned about whether I had a lover before? But tell me I'm wrong, and the matter can rest. I do not wish to sour our friendship, but I have to know if it can be something more. Ну, не то, що прямо бабусе, знаєте, не то, щоб він же ні до кого в таборі, якби, не підкатує, крім нас. Та-та, меду вуха нормально, так. Щось таке сказати? Ви знаєте, але, до речі, ну, секс в стосунках, само собою, це не головне. І самою собою не всім він потрібен, якби, так. А сексуали існують, і оце все. Але це що... Ну, з Вілом, наприклад, так, що досі лише поцілунок з Вілом був. Так? Типу... Жінка, я про те, що жінка страждає, якби. Бо Віл там такі щось правильний момент. Коли ж той правильний момент уже буде? Я надіюсь, хоч взагалі сцена то буде сексу, ну, для Віла. Ну, мені просто цікаво навіть подивитися, бо це так. Так, я не вдаватиму, ніби ти мені байдуже, але я вже з деким стосунком. You have bonded with will, body and soul. His scent lingers on your skin. If there is to be anything between us, it must be with his consent. And perhaps someday, his participation.
Оце, звісно, someday participation, ну, таке, це, по суті, я так розумію, єдине participation, це якщо ти це з дроу, типу, і у вас виходить секс на 5. Хочеш лише поділитися, що ти маєш на увазі? Хай трохи, типу, знаєте, розвіє моє зачарування ним своїм потяканням. I do as nature does, Про сади. and let my heart run wild. Desire flourishes wherever it finds purchase. Ну та, можна з Галсіном, ну, ще з кимось ти там зустрічаєшся із дроу-близнятами. Ти не віриш у моногамію? It has its place, but it is not for me. The wolf mates for life, but the bear roams free and partners as its instinct dictates. I need to stay true to my nature, and you to yours. Perhaps you are like me, or perhaps not. Та не для мене теж. Коротше... Вона б з Вілом навіть не говорила про таке, я просто зараз відмовилась. Але все ж ми поговоримо, чисто подивитись. Take your time. I'll be waiting. Та реально, господи, кіт-кефір, та... Отаку. I'm here for you. Always. Як його можна кинути, типу, заради Галсена? Ну, типу, ну та, в них стільки цьомчик був, ну, блін, він такий хороший. Що ти думаєш про те, аби долучити ще когось у наші стосунки? Halsin, you mean? I've seen the longing in your eyes. You've looked at me like that before too. I might share a bowl of venison stew with Halsin, but never a partner in dance. Choose Halsin, and our story may still be an epic, but it won't be a romance. Та, він вже Is that what you бухає. want? Добре, давайте я вам покажу. Я покажу вам просто... Коротше, бо я ж дивилася, я вчора дивилася для себе, мені було цікаво, як з дварфійкою зроблена сцена, і вона зроблена симпатично. Якщо чесно, мені більше подобається навіть з низькою расою, тому що Галсен, коли там цілуєтесь, він на колінах, тобто це виглядає натурально, тому що коли Зайсвінд ми дивилися, то хоча вона набагато нижча за нього, але в сцені поцілунку там, коли вони цілуються, вона, по суті, з ним ледь не одного розміру. Коротше, ну, фігово це зроблено. А от з Дварфійкою прям... Так, я просто хочу, щоб ви подивилися. Ну, він, знаєте, тут оце в грі воно, це, знаєте, як до Старіоном. Типу, ти бачиш, типу, всю цю м'якотку персонажа, коли ти робиш йому боляче. І це прям, ну, коротше, Віл такий котик, він так засмутився. І, ну, я прям... Він, ну, коротше, давай, так. Я зберіглася зараз. Секс з Галсеном дивитися не будемо. Типу, я просто хочу, щоб ви побачили реакцію Віла. I understand. All the more fool am I for pressing my fortunes. Thank you for the dance, for your understanding, and making a fantasy become reality, even if just for a moment. Gifts burned into my memories. I wouldn't give them up for the world. Вибач, котику, будь ласочка, я не хотіла. Він такий прям, знаєте, він реально наче, ну, він не вірить, що це... Що він заслуговує, так, і що він може отримати, типу, оце справжнє. Походу, він реально не може повірити, що те, що в них, що це продовжиться прям, ну, якось до кінця, чи щось таке. I've seen the longing in your eyes. Оце про те, як ти колись на мене дивилась, типу. I might share a bowl of venison stew with Halsin, but never a partner in dance. Choose Halsin, and our story may still be an epic, but it won't be a romance. Is that what you want? Та, це прям, я бачив бажання у твоїх очах. Колись і на мене ті очі так дивились, жах просто. Тобто колись, вони і зараз так на тебе дивляться, блін. Я хочу бути з тобою без питань. It feels good to hear it.
almost as good as the touch of your hand and the glow of your smile. You shine brighter than diamond and strike harder than steel. A rare treasure. Don't you ever forget it. Давай поцілуємось. My favorite subject. Оце я не дивилася, як він оце каже, коли ти... О, прям... Такий кицюнчик, боже, такий кицюнчик! Такий хороший! Ну, давайте скажемо Галсону, що ми... Може не завантажуватись? Блін, я не знаю, реально. Може не завантажуватись. Може це була її секунда слабкості, але вона прийшла і зрозуміла, що все-таки ось оце воно. Тому що мені подобається те, що він їй каже. Коротше, так, давайте. Ну він цілитель же хороший, він там собі все лікує. Did you find time to speak with your partner? A potentially delicate topic, I understand. Так, відьмачка, реально, нехай знає, що вона оце відмовилась від оцього заради... Так. Я намагалась, та Віл цього не приймає, або лише двоє, бо стосунків немає. I cannot blame them. It is understandable why someone would want to keep you all to themselves. Even if it is not my way. Не хочу тілесних стосунків з тобою. Так звучить так. Тілесні стосунки. Так офіційно прям така дата підпис. Ніяких тілесних стосунків. Так. Мені шкода, якщо я маю обирати між тобою та Вілом, то я оберу Віла. Оце тобі, до речі, задумайся наступного разу, коли ти прям сильно до когось прикипіш, можливо, ти зрозумієш, що така от ведмідь там трахається, коли захоче, може це не найкращий варіант. I understand. And I still cherish our relationship. А ну він, мені подобається, він спокійно так реагує. I could not have forgiven myself had I not taken the plunge. Better to have tried and failed. In either case, I will remain by your side for whatever you Дякую, need of me. Галсоне. Дякую. Until the very end. Дякую. Все добре. Блін, ну знаєте, це все таки, щоб Віл... Це не Віл, там кота за хвіст, і все це мені треба спішить, блін. Розумієте, горти жопу жопі давати. Давайте поцілуємося ще раз з Вілом. Боже, ну який котик, господи. Який же він хороший кицюнчик. І так гарно з цією фарбою золотавою, прям взагалі. А, кіт-кефір, та я розумію, так, ну, коротше, в мене дуже змішані почуття. Прям дуже максимально. Все-таки він прописаний, якби... Ну, добре він прописаний, так, тобто не будемо робити вигляд, що йому це навіть, ну, типу, йому це не підходить, там, ну, типу, прописано добре, гармонійно, ти розумієш, чому він отак от це обирає. Але так, ну... Чисто для мене, так, я, звісно, засмучена, якби. Ну, а з іншої сторони, знаєте... Так, ну, сам Роман. Ні, ну навіть сам Роман, знаєте, ця його полігамія, ну, блін. В принципі, насправді, а кому, як не йому? Реально, він оце все природа, туди-сюди. Просто шкода, що... Що не... Ну, знаєте, що нема такого варіанту, що може він би зрозумів, що якби ви там якийсь час пробули разом і все, якби ти захотіла, якби, ну, типу, якби головний герой захотів, все-таки, щоб Галсен там була можливість, що він зрозумів, що от це воно. Це воно. Що пора трансформуватися в вовка. How can I help?
Занадто закритий до того, хто пише собі відкритим. Знаю. Наче він там нам все порозказував, що ну, про себе, нічого так особливо не утаював. Знаю, так, добре. With pleasure. Lead on. Я цього капелюха не можу. Так, я старя, де там наш овосіся. Yes. Darling, I thought you'd never ask. Lead on. Блін, там оце, до речі, в цьому. Як його? Боже, поможе. О! Мізорости. Мені так подобається, я взагалі прикола не розумію. Стоїть дияволиця отут, от, типу, вам всім норм? Типу, нормально там вам усім? Що з лицями тут у вас тут? Алло. А, в цьому плані, так. Ну, щось таке, так, типу. If it isn't little Will, straight to your handler, and I didn't even have to whistle. Mizora, I've had enough. You owe your life to me. Time to end the pact. Poor thing. You've had a tough go, and you don't know the half of it. You see, Gortash has had your father relocated. Уже гадав... Блін, це типу Віл це говорить, виходить. Я гадав, що Гортус триматиме біля себе. I'm just an impartial observer. This is Gortash's game. A murderous one, the way I hear it. Shit. Your dad's good as dead, pup. And to think, there's no way to save him. Or is there? You know something. I know enough. I'll be in your camp if you want to work something out. Так, виходить наступна Ага. Ну давайте одразу знов підемо, щоб вона типу пакт розірвала угоду типу з Вілом. Мені це, знаєте, це з Галсіном, що, ну, коротше, знаєте, найгірше це коли ото ти, типу, питаєш, ну, типу, що ти думаєш про наші стосунки, він такий, о, стосунки, таке слово, соціальний конструкт, там, ля-ля, там, ти ж знаєш, що те, що між нами, це швидкоплинне, так нахрена ти мені здався, блін, швидкоплинне, там, див жову, коротше. Of course she'd stick her infernal nose where it doesn't belong. Of course she's dreamt up some risible scheme. By all the hounds of the hells, what is she planning? До речі, знаєте, не вистачає, от, типу, в діалогах, щоб додавалися якісь іноді діалоги, коли ти в романі з персонажем, знаєте, якісь варіанти, там, відповіді. Мені, може таке є, але настільки рідко, що, якщо чесно, я не пам'ятаю, було щось там в Астаріона чи ні. Противний баг з кишкою Гейла, бо вона не хотіла прогружатися. Ой, цвітсті. У мене теж з нею, до речі, баг був. Типу, я з нею прийшла, ну, я з Гейлом разом прийшла, з нею поговорила, і в нього над головою з'явився знак оклику, типу, що, очевидно, що ми могли б поговорити про неї. Але, типу, я на нього нажала і все, діалогу не було. Ну, таке, коротше. Ще, до речі, блін, так шкода. Я щось думала, що, знаєте, ми вже раз тут її зустріли, то може вона б стала там фамільяром Гейла, типу, але ні. Але я знаю, що якщо ти граєш за Гейла як за головного героя, то вона там
ну, мабуть, не весь час, ну вона з'являється прям навіть в першому акті, там я бачила якісь катсцени. І, до речі, вона насправді дуже мудра, тому що там оце я бачила діалог стосовно його, ну, то, що містра наказала, типу, взірватися, і вона Гейла відмовляє, і така, блін, це мені містра, я вже майже готова відмовитися від плетива і, типу, перейти на арбалети. Типу, знаєте, ну вона ж магічка, ця Тара, та? Тобто вона така, блін, це містра, я майже готова від магії відмовитись, така вона дурочка, типу. Ну, вона не казала дурочка, ну, коротше, там. Ну, оце ж відьмачка, щось таке, мабуть. Так, від Мізори нічого доброго чекати не слід, це безперечно. Що, хочеш відпоголився? О, це так мило, блін, ну, класно. Ну, коротше, дуже шкода, що... Мені здається, це не той контент, який потрібно ховати лише коли ти, типу, граєш за Гейла. Не розумію, ну, типу. Це крутий контент, і я вважаю, що він має бути завжди. Але мені реально, знаєте, захотілося коли-небудь за Гейла пройти. Цікаво, кого б заромансити за Гейла? Я не знаю. Так, добре. Я вже, господи, я вже там все поплила, ну, я вже реально в мене в голові про що ти, кого можна було заромансити за Гейла, якщо ти граєш. Блін, ну Сережку ні, Сережку не можна витягати так. Certainly not. But she's as inevitable as Torril's path around the sun. We'll have answers soon enough. Mazora's gone to camp. We should speak with her. Until then, may my father keep safe. Whatever coop he's been flown to. I don't relish the idea of Mizora visiting our camp, let alone offering us anything resembling a deal. When the devils start approaching you, you know you're in deep. Реально, Старіон. Ти такий мудрий, коли це не стосується не тебе. О, боже, авокадо. До речі, знаєш, ні, я, до речі, ще думала, загалом не тільки сьогодні, я загалом думала, я просто така, знаєте, їх же малюють, там навіть в Magic the Gathering, вони, типу, як намальовані, що Астаріон кусає, типу, Гейла. Але це, блін, якось тупо, все-таки у Гейла ж ця кров отруйна для Астаріона. Він, якщо Астаріон укусить Гейла, то... Someone there? Your blood tastes like bile. Serves you right. Next time, ask before you bite. Elturel would still be stuck in the hells if it weren't for him. Коротше, так от. Так от. Як ви бачите, якось тупо. Ото картинка ця Magic the Gathering якась тупа, типу, що Астаріон кусає кров і дуже задоволений, що він кусає, типу, Гейла там. І тому якось, коли ти... Не знаю, коротше, цей роман, він в теорії навіть непоганий, але не знаю. Мені здається, що якщо ти, можливо, граєш за... Ні, не знаю. Коротше, я не знаю. Все, забийте. Забийте. Ой. Whatever business Will has with Mizora, it will cost him dearly. Or worse still, it will cost us. I hope we can afford it. Так, ну давайте в табір поговоримо, поки без сну просто зайдемо в табір, поговоримо про ситуацію з Мізорою, зрештою. Moving ahead. Вона ж сьогодні така серія чолова, ніхрена не зробила, ото одні ці, коротше, фешн і коротше, розбираємося, типу, з нашим чоловіком. Mizora. I take anything she says with a grain of salt. But with her claws as deep in our business as they are, I guess we can't ignore her completely. Авокадо, та. Ну, це вже, знаєш, це вже на розгляд гравця. Типу, чи цікавить його імерсивність, так, типу. Бо хтось типу, респекає персонажів, там робить із, там, не знаю, із Гейла Варвара, наприклад, ну, грубо кажучи, так.
Ну, то вже кожен сам собі вирішує. I had no wish to lose Will, but my, it would have been nice to flush her into the colony's flesh pit. Реально. Ти така реальна, Джогейра. Та й все бухає. Віл, нам про це треба буде потім порозмовляти. В тебе проблема явно. Хоча з таким Will батьком. ought to know what happened with Mizora. Whatever she has in store for him can't be good. Mizora schemes with Will's very freedom. He deserves to know what she is up to. Може сік? Ну, може. Сік, водичка. Так, добре. Блін, я не пам'ятаю, він так і на Айсін дивився, типу, в цій сцені, чи... Блін. Якось він так. Sorore surge, testis esto pacti me. Come, sisters, be my testament. Notum sit in Beator. Notum sit in Beator. Holy hells. Що саме ти задумала? I come to bargain. The hells demand witness. Enough, Mizora. Так, акахала, блін, такі дизайн у неї крутий. How do I save him? How else? We bargain. Sisters. Infernos contractos te vocamus. Infernos contractos te vocamus. Infernos contractos te vocamus. Your contract, Will. Signed in blood, forged in fire, bound in bone. Ну, але це природа Мізори, бути такою. Блін, хочеться, до речі, різні варіанти подивитися. Мені цікаво, що сам Віл прийме, якщо, типу, не влізати. Давайте поки помовчимо, потім якщо переграємо. Yet no contract is ended without sacrifice, Will. The cost must be paid. Will Ravengard, a choice is before you. Option 1. I show you the way to your father. I guarantee him no harm except that from you and your allies. And you pledge your soul to me and the archdevil Zariel in a pact eternal. Option 2. I break your pact and you are freed from your duty. Your father dies by his enemy's hand, and Baldur's Gate loses its greatest champion. Name your sacrifice. Bloody Zariel. I won't let her take Will. Silence, Karlak. Mizora, you asshole. Реально асхол. Блін, тут навіть, а тут, до речі, навіть нема, типу, дати йому, щоб він сам обрав. Це неправильно, блін, батя нічого не віддав заради нього, нічого. Батя не віддав ні хрена.
0-0, блін, коли, типу, при першій же проблемі він вигнав його, він йому не віддав нічого. Розірви угоду, ти заслуговуєш на свободу. You damned wretch. Father. Оце, звісно, несхвалення від Карлак взагалі приколу не зрозуміла. Fiat ita. Fiat ita. Anima ad beatur. Ми вже це минулого разу теж дивувались. Ну, типу, може для неї... Типу, те, що він батька, тема батьків йому якась... And don't go fussing about your father. You made your choice. Але це тупо, тому що вона щойно каже, я не дам Заріель забрати, Вілла. I think I'll stick around. Ні, вали отсюда. Not for the greater good, you understand. Just for the entertainment. Іди отсюда. Блін, чи можна її вигнати із... Сучка, чи можна, цікаво, її вигнати із табору? Ні, але шкода, що реально, знаєте, немає варіанту, типу, щоб він сам вирішив, бо це цікаво. Ну, типу, мені цікаво, щоб сам персонаж захотів. А це, по суті, наше рішення. Ну, розумієте, все-таки Карлак теж тема батьків були, типу, от вона батьків там ну, вона дуже поважає своїх батьків, там, от з любов'ю розказує, про маму не пам'ятаю, ну про тата так. Типу, що вона їх перевезла в краще місце для життя. І виходить 10 років. Я так розумію, вона навіть не знає, що з ними, живі вони там чи ні. Ну і так. І просто навіть оце зараз, вона щойно така, ні, я не дам забрати Заріель, типу Вілла. І тут же навалює на схвалене. Ну, коротше. В принципі, знаєте, не завжди все сходиться з тим, що ми кажемо, і те, що ми глибоко в душі відчуваємо. Gods, I spent 7 years choked by Mazura's leash. And I spent 7 years hoping to break free. I never knew freedom could taste so bittersweet. Блін, мені так не вистачає якоїсь, ну, типу, щось із романом, там, типу, щоб десь, типу, щось любить, там, знаєте, в кінці, ну, щось, типу... Тепер ти сам собі хазяїн Вілли, так воно краще. I have to believe that. I'm not the hell's puppet in life, nor its warrior in death. The blade will be guiding his own hand. But freedom will be paid in my father's blood. Tomorrow, I celebrate my gain. Today, I mourn my loss. A moment passes. In the stillness, you find a mote of tranquility. The Raven Guard name now lives solely with me. I will make it count for something. Так і буде, коханою. Ну, добре, типу. Він ще не загинув, може спосіб його врятувати. I signed his life away before the Hell's witnesses. It would be easier to drink the sticks down to the last drop than to alter his fate. I'd be a fool to wish otherwise. Який наш наступний крок? We obtain the final 2 nether stones and take back our minds. And the city from the brain. Логічно. Go on then. Блін, ну так прям не вистачає, ну так не вистачає, типу. Давайте хоч поцілуємось. Типу, там, я тебе підтримую, я тебе люблю, там, таке, типу. What's on your mind? Що, ситуацію з ділом обговорити не хочемо, так? I'd like some time to talk. Will gave up his father to have freedom.
An understandable decision. Sacrifices must be made after all. Especially if the old Duke's fall means his rise. О, господи, це як завжди, коротше. У Астаріона одне на мені. Will sacrificed his own father. A hard choice, but not one that is unknown in nature. At times, a seedling must strangle the very tree that bore it, if it's to survive. Time and again, Will's plight reinforces my decision not to pursue the path of a warlock. It's one thing to make such a sacrifice in the pursuit of such a pack, but to do so in order to escape one. Truly, it leaves you with nothing. Will sacrificed his own father. I hope freedom from the pact is worth it to him. Люба, те саме й тебе чекає. Фрідом. Жертвує своїх батьків. Хоча я думала цього разу подивитися, що буде, якщо не жертвувати. Блін, Мізора, вали з мого табору. Вали. Little Will's all grown up. I can't wait to see what trouble he gets into. Поставила Вілла перед неможливим вибором. Impossible. My bargain was uncommonly reasonable. A single soul for the return of Baldur's Gate's most beloved Duke. A real bargain, I should think. I never thought the legendary Blade of Frontiers would surrender his father for freedom. Not very valorous, if you ask me. But what does a mean old devil like me know about heroes? Я розумію, якщо Віл більше на твічаку, чому ти досі даєш йому силу? Just because he's not my pet doesn't mean he's not useful. The absolutists worked a number on me at Moonrise. And you're the best hope I've got at payback. No one crosses the Hell's Children without getting scorched. Ти дала Карлак спокій, хіба ти не мусила її вбити, що змінилось? You are an inquisitive one. I'd have thought you'd figured by now. Zariel found a new use for an old battle axe. The dead three in that bulging brain of theirs are a threat to more than this trifling city, you know. Savor her company. Who's to say when Zariel might change her mind? My mistress can be so capricious. I'm afraid that's not an option. I'm quite stubborn, you see. Take a swing or a stab if you want, but I'll just slip away for a breather. One of the perks of being a half-devil, of course. Ясно, вона сидить тут. Ну ти тварь. I'm here for you, always. Ой. Ну, як вона сказала, походу вона повернеться. І Білі, ну куди я стала? Такого на Мізора зникає в пеклах і повертається за хвилину. Ну і твар. Ну це реально буде перетек від цього, маємось. Хай до Галсена йде, да. Галсен може був би навіть не проти. Says the Absolute's army won't be causing trouble for Gortash. Or for us. I'm not sure I believe her. The city fell under Gortash's charms without him casting nary a spell. Well, most people are idiots, Will.
You can lure them into a dragon's maw if you promise a bag of sweets. The people aren't stupid, Astarion. They're scared. Gortash provoked a damned war, and then promised them safety. Safety, sweets, it's the same principle. This is the armory, not a bloody open house. Чи поторгувати? Trade? Do I look like a shopkeeper? This equipment isn't for sale. It belongs to the Flaming Fist. Люба, що з твоїми китками? Can't believe they put that mindless metal Ragresham in my armory. Steel watchers. Stupid thing'll probably decapitate me for cleaning the bloody mace rack. Мені ніякого поруч зі сталевою вартою, гадаю, добра зброя в руці мене заспокоїть. Finally someone who sees sense. Strong folk wielding strong... I don't have anything fancy, but... Так. You're welcome to Боже, take ну воно й коштує, блін, 4300. Куріти можна. А фансі в неї загалом нічого. Вінчальний удар. Вивільніть крики померлих, щоб полягли від вашого клинка з ймовірністю накласти на ціль вінець божевілля. Нічого собі. Такі, довгий меч. Ну вона цим не може користуватися. А й загалом у мене цим особливо ніхто не буде, так що пофіг. Цікаво. Ой, забули галси напередіть, ну добре, потім. Нічого не продається. А це там місто, правильно? Може сходити таки в цей... Така ця пряма лінія, чик-чик-чик, як я просто нікуди не заглядала. Може в цей сходити в... Цирк, не знаю, блін. Я просто знаю, що за якоюсь... При якихось умовах дріада не Орін. Мабуть, це тоді вже, коли Орін у тебе когось краде, я так думаю. Можна зайти в цирк, розізлити Джина, наприклад. І лише... І не ходити до клоуна, поки так відкласти це все. Лише Джина розізлити, щоб він... Вілла. Мабуть, там, мені здається, що він може відправити лише Балдура, тобто це Вілла. Він туди відправить. Ну от, я ж кажу, це, мабуть, вона має саме вже вкрасти. Коротше, я кажу, що можна сходити лише до Джина.
Sorry, You want to see Dribbles the clown, don't you? in your circus? Yeah. Stinks of cheese between his piggy toes. How dare you? What in the hells is all of this? A necessity, good sir. The Steel Watch loves pretending sweet Rivington doesn't exist. So we have decided to protect you, dear patrons. No need to thank us. You'll be allowed in once I've done this batch. Next! Hello, hello, and welcome to the Circus of the Last Days, the finest extra-planar circus there is. Ніколи не доводилось чути про іншовимірний цирк. We travel from plane to plane, thrilling all blessed to see us. From tempestuous Ginny to belligerent redcaps, you'll find them all here. But enough of this. The circus is a place of joy and distraction, so come inside and forget your worries. Добре. Not a problem, dear patron. Benji just has to check if you're a vicious murderer. Benji? Ah! Brain juice smells like piss and iron. No like. Oh, well, that's a first. Usually I'd allow you in, but in these times, I can take no chances. Move along. No circus for you. Блін, давайте заплатимо. Well, it's a good thing I'm the agreeable sort, isn't it? Welcome to the circus of the last... Seems simple enough. The Circus of the Last Days has returned. See Dryads, Jin, and Dribbles the Clown back with a new... I'm here for you. Always. По цирк нічого сказати не хочу, добре. Так, добре, пробуємо розізлити Джина. Ой, гра прям глюкає. Так, походу треба перезайти, бо щось я бачу і прям зовсім недобре. Зараз я перезайду. Тобі її трошечки попустило. Па-па-па-па. Ну, мені здається, що краще, так. Зазвичай, в принципі, в мене непогано, наче вона йшла. Це єдине, що я зараз в цирк зайшла. Ну, так ми і грали довгенько. Наче трошки краще, але це ще ми не були в самому місті. А щось таке, так, від кефір. Так, ти, мразь. Approach!
Ugly one. Ти дуже голосно говориш. Yes. Behold! Akabi's wheel of wonders. Spin! To win prizes beyond your tiny imagination and make your miserable life more bearable. Так, може, давайте, блін, я не пам'ятаю, ну, давайте Астаріоном одразу. Може він одразу помітить, що щось не то. Behold! Spin! Ну, To давай. win prizes, let us... Астаріон! Alas! No, Jack. You Дякую, are мабуть. welcome. Пробувати дуже швидкого миготіння. Ви можете приказати маревний крок, але обережно. Ваші речі не телепортуються разом із вами. The spongy let us... А, блін, ви знущаєте? Так, я не буду зараз всі свої гроші викидувати. Що вони сліпі, блін. У неї теж невдача, а ти ж мудра, блін. Коза. Нагорода? Ні, я не думаю, кітки. Там ще можливо, ще не ясно, чи він взагалі може тебе туди закинути, якщо ти не бар. A heroic heart. До речі. Can't give up now. The pride of the gate. All's well that ends not as bad as it could have. Так, ну я думаю, тут по-любому потрібно один раз, типу, програти. Approach! Behold! Spin! To let us... You notice a glint in Akabi's beard. As it glows, the wheel moves away from the jackpot. Так, оце зараз, якщо йому щось скажу, мене на сир, мабуть, перетворить. Alas! No! Ти Маклюся бачила, як ти підштовхнув колесо? You dare speak to me as if we were equals? You are a scrap of food in my teeth. The dirt. I am, however, feeling gracious, so I will forget this and allow you to spin again. Or I can turn you into something vile. Ну давайте от ще раз, і чи зможе вона щось. Ну давай, ще раз. Не можу я його, типу, зуби... Не можу, слухайте. Alas! No jackpot for you, ugly one. But... Походу, тут реально... Може Астаріон, може його надурить, щоб він його туди відправив. Давайте попробуємо. Spin! To win prizes, Ну, давай. let's... А ну. Так, коротше. Слухайте. Зараз. No! Зараз перевіримо на Віллі, чи можливо Віл... Чи це Віл теж мав, типу, спочатку дізнатися, що він мухлює, чи ні? Так, зараз. Approach! Ну, це можливо лише бар. Spin! А, To почекай. win prizes beyond your tiny imagination. Let's... Я... А? Alas! No, Jack. Alas! No, Jack. Я щось не поняла, почекай. Можливо, все-таки... Блін, я не... Можливо, треба все-таки було його
Блін, ця каблучка просто така шикарна, але подивіться, як важко що зробити, щоб він розізлився, тебе закинув. Можливо, все-таки потрібно, щоб... Мені здається, що він повинен тебе спочатку в сир перетворити. Так, і от уже зараз після сиру перевіримо, чи... Які там ще? Ого, 15. Я можу вдарити когось? Вибач, старе. Сирвик! Ну, минулого разу це, ну, типу, він теж наш на сир перетворив. Ох, кританула. Вибач, будь ласка, вибач. Let's move. Where am I needed? Never a dull moment. Sharp as ever. Have a lot on my mind. And, well, in it. Where am I needed? Реально. Defender of the people. Where am I needed? Sharp as ever. The pride of the Так. I've got a long road ahead. Так, тепер дивимося, чи може вона, типу... Akabi's wheel is close. Ага, все, мене він... Akabi's wheel is close to you. Ага. You hear it hard. One with the weave. Наприклад, якщо Астаріон, давайте... Чи... Давайте. Beyond spin to win prizes beyond your tiny imagination. Let us. А? Alas! Я щось... No. Так, почекай. Так, як у мене було тоді? Спочатку крутила Айсвінд, невдало. Потім прокрутив Астаріон. Сказав, що той мухлює, він на нього розізлився. Потім крутила знову Айсвінд. Але... Так, а ну Барда, ну давайте. Можливо, це мав бути спочатку Віл. Ага, ні, почекайте. Потім когось іншого на сир перетворили. Alas! No! You are well. You failed to win the grand prize. Через крадіжку каблучки. От, бачите, тепер у нього є. Ага. Я зрозуміла. Все, тоді завантажуємось. Я тоді якраз хотіла, я пам'ятаю, коротше, я хотіла тоді украсти каблучку, але потім я побачила, що Айсен може за Барда, коротше, фігню зробити. І я тоді не крала каблучку. І якщо можна, типу, саме крадіжкою каблучки, то добре. І тоді, в принципі, можна Астаріона туди якраз відправити. І він там, я думаю, справиться сам. Ну, і це, ну, бачите, і не обов'язково бути, значить, Бардом. Так, Астаріон. Цікаво, тінь відбивається, ну, його, типу, одягу.
Approach! Ugly one, yeah, behold! Spin! To win, let us... Impossible! You thief! You cheated! Угу. Ага, я зрозуміла. Ну тут, коротше, не факт каблучки, а того, що просто ти маєш виграти, типу, джекпот. Ну, тобто, Барт, по суті, теж його заговарює йому зуби. І те саме, коротше, ну, добре. Скуштував його, па. You dare! Enjoy the jackpot, muley curd! Так, чудово. What's in the hells? Ginny, where did you send me? Nice and easy. Блін, трошечки не добив. А, почекайте, він же заскочений. Чи ні? Оцей. Ау, зараза, стара. Не позорь мене, стара. Блін, 3 за раз. Ой, ой, я всіх на себе заграла. О. Так, ну добре, добре. Добре. Так. Нічого, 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 нормально. Мабуть, нормально, не впевнена. Ау. Так, він сліпий хоча б. Ой. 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 Ой, все, старю не жопа. А реально не жить, йому не жить. Я всіх 5 динозаврів за себе. Так. Старіон. Так. Ой. Реально, реально. Так.
Ой, а? Яка? Бляха, це від кровотечі, походу. Шалене парування? Що? Що це значить? Яке ще шалене парування? Старіон, досить мене позорить. Цікаво, це він, типу, їм зробив опір. Так, добре, пофіг. Так, у цього 7, у цього 50. Відьмачка, реально. Диви який, блін. Куди, мразь? Він відхилився повністю, зараза! Ну так нечесно, блін. Ну добре. Пофіг. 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 Пофіг абсолютно, так. Дина ведмедя, так. Step quick. Коротше, я не могла... Коротше, я спеціально не стала... Ну, бо в мене ця штука діяла, я вирішила одразу. Щоб у мене перевага була завжди, щоб я могла снік-атаку робити. Так. Ну, він має це пережити. Нормально. Пофіг, пофіг. Пофіг. Вставай. Моня. Пофіг! Ну, нормально, дивіться, він 5 динозаврів саме було. Які всі зараз на нього награлись. Well, some rests better than none.
А, тут, блін, іще є, зараза. Добре. О, блін, я думала, що я його... Добре, похуй. Я чуть думала, що я його, блін, убила за один хід. Ну, за один удар. Так, добре. Так, ну це останнє наче. Watch your back. This should work. О, там тобі вже неможливо. Що тобі неможливо? Трибуни. Да, там найкраща каблучка в грі. Сюди! Сюди. Certainly. Так, ну якщо вкрасти каблучку, то виходить ти просто з першого зразу. 500 золотих витрачаєш тільки на це. Без всяких там додаткових проблем. Мені вийти звідти. Ого. A little souvenir. Ого. Чудово. Блін, звісно, я в Карлак не хожу, ну, по суті, зараз. Все-таки Карлак я на битву з Горташем точно візьму. Аріан вийшов із товчка. Буває лошара. Need something? Так, коротше, все, давай там відпочинемо по-людськи. І на сьогодні, мабуть, все. Ой, якийсь такий трохи безтолковий стрім, але... Ой! Орін краде Галсена! Не вбивай дрябка, не вбивай дрябка, не вбивай... Ні! О, боже, мені страшно. Дрябко, якщо дрябко мертве, я... Відійти від дрябка негайно. О, Орін, сучка, блін. Ну дивіться, хоч... Please, wait. I did not want this. Ні, він наче I живий. could not stop it. It's this place, this city. I can feel its corruption eating away at me. I should not be here. No one should be here. It has made a monster of me.
Не розумію, якщо щось з цього, типу, стосується міста. It has everything to do with this place. The rot is all around us. Sylvanus has abandoned this place. It's nothing but stone, grime, smoke, pain. The trees choke here. The animals hang from butcher's hooks. Nature is dying in the gutter! There is only one God fit to be bowed to in this place. The last God who will ever be knelt before. Then all of this will tear itself apart. My body is trying to fight the corruption. But it's losing. And my mind will succumb soon after. I will not allow it. I will not surrender control. Even in this place, there are still innocents. Це Орін, Руді. Так, поворушити мізками. Мусить бути якесь пояснення, якийсь спосіб вилікувати Галстона. Ого. Ну, мабуть, ми зараз побачимо, як вона закола, типу закола. Орін. Це, ну, Орін Багряна, шейпшифтер. Ну, я думаю, на неї це не... Do you think a poultice will unspill your friend's guts? A herbal tea will ungouge his eyes? Try if you like. The time to save him is dwindling fast. Реальна відьмачка. Look at it, crawling and sniffing and rooting around in the filth. Is it my netherstone you seek, little piggy? Hush, hush. Orin will take care of you and your little pet. Що ти зробила з Галстоном? Nothing. No, not a thing. Still gasping and gagging on the foul air. Блін, шлях в храм Бала такий довгий. I will not slice. His kind die too easily. The murder lord demands a better offering. Something new, sticky, sweet, and delicious. He wants you. Це не Бог говорить до тебе, лише твоя хвора уява. Та реально, ну виходить цікаво, та-та-та. Кіт кефір, та. No, no, I am Baal's chosen. He shows me glorious visions. Your flesh cleaved, your joints popped and broken. An altar slick with your sacrifice. But the dream, it flickers. I cannot focus on it. It is not yet complete. You must be made perfect. You must be sharpened. Як мені, власне, загострити себе? Against the tyrant's throat, of course. Реально, та-та-та. You've heard Gortash's whispers. I see how your skull swarms with his promises. He whinges and wails over the crown of Karsus, wanting to command it without me. Oh, how I long to slit
foxy smile from ear to ear. Ну так іди. А, зв'язав, ага. Touch him. He bound my blade when we first conspired. Gortash didn't want me at first. Didn't trust me. Got me to wag my tongue, swear an oath never to hang him from the hooks. Drip drain him into father's open jaws. You must kill the tiger. Take the netherstone from his corpse and bring it to my temple. Так і що, виходить, якщо я принесу, типу, камінь в тебе... We slice and shred each other. The survivor claims the stones. What's left of the other is bars. Agree, and I will bring my assassins to heal. They watch you always. То, мабуть, якщо ми зараз спочатку в'ємо Горташа... Блін, я не знаю, що робити. Refuse me, and you'll learn what happens to those who defy Baal's doctrine. So will your friend. Orin demands a fight to the death. The prize for the victor, the netherstones, and the chance to control the crown alone. Accept, and you must kill Gortash. Refuse, and your companion's life may be forfeit, as might your own. Orin's assassins will hunt you like prey for slaughter. Добре. Добре, я зроблю це, будь ласка, не кривдь Галса. Yes, oh yes. Kill the Bay Knight, and I will keep my blade unblooded. Do not underestimate his steel. Це схоже на багу, у мене дівчинка Seek лишилася. their cradle in the lower city and skewer their skull meat. Може авокадо в тому діалозі ти якось не захищала її або щось таке, може вона злякалась. But listen close, bone killer. Step in my domain while the tyrant still sucks air, and I will carve your failure into your plaything's skull. Bring me his stone, and I will set the bait free. Only then can you and I make exquisite butchery. The victor will set the world to slaughter. Ні, в мене дівчинка зі мною була. Ну, щось ви, може ви її не... Коротше, щось таке казали і там... He will not make another. О, слава тобі, Господи. Scratch's tail wags Слава тобі, enthusiastically. Господи. О, я б не пережила, якби Дрібко помер. Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. Коротше, дивно, не знаю. Ну, може це баг у вас був. У мене дівчинка до кінця гри була, все нормально. I brought my own paring knife. Бачите? She thinks she can take my druid and live to tell the tale. Dream on, shapeshifter. Karlach's coming for you. The great Orin the Red tugs your sleeve, sulking for attention. She might come to regret it yet. I have met few as strong as Halsin. But Orin will break him, if we give her the time to do it. Віл такий є, конкурента прибрала. Ну добре, Віл би так ніколи не думав, насправді, бо Віл хороший хлопчик. So, we kill Gortash, or Halsin dies. It is not an easy call. On the one hand, killing Gortash will be fun. On the other, Halsin can be very annoying. We probably should save the druid, though. He does have his uses. Ясно. Таке враження, що він говорить цю фразу на всіх, тому що якщо Гейла крадуть, він те саме, типу, говорить. Ну, типу, що він може бути аноїн, але, ну добре, давай все-таки, типу, його врятуємо. Ну і так, пес живий, кіт живий, загалом непогано.
Так, дівчата наче нічого не кажуть. Come to bask in the glow of the Moon Maiden's sword? Halcyon does not deserve to die on such a craven's altar. We should consider Orin's terms carefully, however distasteful we may find them. Ну зато, мабуть, тепер дріада все-таки буде дріадою, так що можемо під кінець стріма зараз сходити до неї, типу, на тест I don't know любовний. how exactly Orin managed to spirit away someone as big as Halcyon, but we have to get him back. Either via rescue or Gortash's death. Damn it all. We've got to get Halcyon back. If that means killing Gortash, nothing would give me greater pleasure. Ой. Та, сестра, як вона його утащила, блін. Заманила його якось. Ну, добре, давайте з дріадою поговоримо. Де вона там? Цікаво, які там будуть типу, питання і відповіді щодо Вілла. Ой. Оце знає. Ой. Ой. Жінко, що з тобою? Ну, він же сказав, що він не хотів задведити спати. Я б сказала, можливо, перетворилася, до речі, на неї, наприклад. Що, знаєте, що вона передумала. Блін. Блін, вона зламалась. I have felt no peace here. Your eyes, Stira. There is pain, endless and deep, but also devotion, blazing like the sun. You're in love. Are you not? Ну, у мене наче моди ніяких не стоїть, які її, типу, зачіпають. Локальна дріада, та. Добре. Я дійсно декого кохаю, декого, хто зовсім поруч. You are wise to admit it. When it comes to love, vulnerability is armor. Truth, a sword, and trust, a shield. Меню і назад. I pray you wield all three, Stira. Bring the one you Давайте love. спробуємо. Її дерево дуже хворе, та. Так, мені просто цікаво, давайте зараз подивимося на неї. До того, як вкрали Галсона. Знаєте, може це баг зв'язаний з тим, що, ну, типу, якщо дріада не Орін, грубо кажучи, вже. Кіт кефір, так. Так, як вона зараз виглядає? А ні, слухайте, вона в мене реально зламана чомусь. Ну добре. Ну може якийсь із модів це зробив реально, не знаю. Наче в мене, ну, модельки як саме персонажів, наче нічого не зачіпає. Ну, пофіг. Головне це, типу, діалоги там, які будуть. Блін, не знаю, що мені робити, якщо чесно, зараз по грі. Іти одразу по квесту Горташа, типу, йти відключати сталеву варту, потім на залізний трон. І потім вбивати Горташа. Та, не будемо видушевувати. Мабуть, так. Ну, просто, але там як буде по... Як це така...
Маєш на увазі, типу, скільки я проходжу зараз? Чи ти про довжину стріму, я трошки, ну, типу... Якщо загалом скільки проходжу зараз... 69 годин. Ну от 69 годин зараз. Я награла другий раз цього. The city of stone and steel Бідна is дряда. an Та да, endless нормально. scream in your eyes, Stira. You are what? Bring the one you love to me. I will look into your hearts and see if your love Має is бути eternal цікаво. Вілли, хочеш or спробувати? doomed eternally. I'm more than game. Let's do it. Він такий з ентузіазмом. Прямо. Хороший Close your хлопчик. eyes, little ones. Be still as stone to earth. And Він такий remember to стрьом. breathe. Ох, цей баг з очима я не можу, типу, боже. І ще коли на нього так показують, правда. Ah, glorious. Your bond is sweeter than nature's dew. Реально. I see you. Реально дуже солодке. Солодке. But do you know one another? Well, the courageous heart tormented by the inferno. Listen. Think. What on his darkest day would make him smile? Блін. Ну, я б сказала це, ну, блін, я просто, знаєте, одразу така думаю просто про Астаріона, там же, ну, блін, вони різні, і Віл би реально міг би це згадувати, ну, явно не, він дійсно дудлить там, там щось не, загальною блін, ну, давайте нажмемо, я не знаю. Погоди про нашу першу ніч, коли ми познайомились ближче. Indeed. You were a source of light among shadows. Still are, for that matter. О, Господи. Він такий милий. Your bond beats in pleasure. It is an honor to behold. We cannot live this life without others. Others to guide us, to aspire to. Who does the blade most admire? Я думаю, він батька свого досі дуже любить. До батька Алдера Рейвенгарда, не дивлячись на те, що він з ним зробив. Indeed. We've not always seen eye to eye, but his every thought, every act was in service to his people. Among men, there is none greater. Ой, дурилко моє, Господи. Людей, але не тебе, Віл. Our touch has been that of sunlight. But now we must look beyond. To the uncertain. To the future. Life is a difficult and tumultuous thing. With every smile, a tear often follows. What is will's greatest regret? Блін. Він казав... Блін. Блін, як чесно, я б сказала, що про батька і місто. Він казав, що все-таки тоді він не жалкував про угоду з Мізорою. Я б сказала це. He gave me no choice. But it's true. I often wonder, what if I'd said the right words? Він, Боже, він навіть в цьому Made себе the right винуватить. promises? Maybe I'd have been with him on the journey from Elturel. Maybe there'd be no absolute, no infections, no this. Боже, він просто, я не можу.
Він просто, наскільки він себе в цьому всьому винуватить, ну це неможливо. Ну. You know me. You understand me. And for that, I'm forever grateful. I press my finger to your Якби не ця bone вагнута дріада, and було б find a шикарно. shield. Impenetrable. It is beautiful. Your love is one few have. Cherish it. Go in peace, seedlings, and know that you made one whose heart was long quiet, beat with love anew. Це було дуже мило. Просто знаєте, після того, як ти там за Старіоном, ти... Ну там вона, мабуть, не кохайтеся, прям казала, це в нас там. Ну, коротше, що типу, та реально, ти, типу, якщо ти прям правду кажеш, що Старіон тебе ненавидить, там він, ну як, не ненавидить, але він прям накидає тобі, ну, несхвалення, бо він, ну, я розумію, він не хоче, типу, про свої вразливості відкриватися, типу, першому зустрічному, так, і він, типу, схвалює лише, якщо ти йому... Якщо ти там відповідаєш, ну, жартівливо, типу, несерйозно, там, що він боїться зламаного нігтя найбільше. Переймали сили дріади? Да фіг її знаю. Не зрозуміло, що вона там робить. Ну, коротше, і з Вілом прям, бачите, що ти все, він прям щасливий, коли ти все кажеш, як є. Фоточок, давайте поцьомкаємось. I'm here for you. Always. Такий хороший, я не можу просто. Знаєте, а я, ну так якщо подумати, ну і хай Галсіна так прописала йому такий роман, що він для Сольвейг більше не підходив, і я вирішила романсити типу Вілла. Це просто, типу, і я не жалкую ні про що. Просто шикарний роман, вони ідеально один одному підходять. My favorite subject. Це просто, це союз створений на небесах. І він заслуговує на все найкраще. Блін, але як же просто я не можу настільки... Він, типу, винуватить себе навіть в тому, що його батя вигнав. Розумієте? Ну от що це таке? Відпочиваємо перед стресом з Гейлом. Боже, відьмачко, та, я вже готова, блін, до всіх цих закидонів з містрою. Ну, побачимо, який він в романі. Може, там не все так прям... Не все так аж настільки погано. Слухайте, це мене плащ багнувся, чи я його не перефарбувала? Мабуть, не перефарбувала. Прекрасно. Ну, я впевнена, ну, типу, я не дивилась там по його роману, грубо кажучи, що там, так, ну, я ж однозначно все одно він буде з містрою там заливати, він точно буде про містру згадувати. Але, ну, знаєте, окей, чесно, я згадування містри, я, мабуть, не гейтер, якщо чесно. Просто, як сказати, це таки в нього містра це трохи більше, ніж просто його колишня, так? Вона все-таки і богиня його, з тим, що вони, по суті, з самого дитинства Гейла, там, так? Ну, це таке трохи на грумін схоже. Тобто, я не скажу, що вона прямо його спеціально ростила, щоб потім, типу, сексом з ним займатися. Ну, коротше, типу, у них нерівноцінні стосунки. Ми вже це з вами, типу, обговорювали. У них нерівноцінні стосунки, ну, і такого бути ніколи, ну, типу, не може. І нехай вони, типу, вона його колишня, і, типу, навіть якщо він не відчуває до неї романтичних, типу, почуттів більше, так? Якщо він закохується в головну героїню, він не може взагалі перестати любити містру, вона його богиня, типу. Він, магія – це все його життя, магія – це містра, плетиво – це містра, і він в цьому вариться, тобто він не може, типу, ненавидити її. Можливо, якщо вивести його на
на гейт до містри, на те, щоб він собі, типу, забирає корону, наприклад, щоб він хотів собі і показав містрі, хто де срав, то, мабуть, так, він тоді, мабуть, би і, ну, почав би до неї погано ставитися, все таке. Але я не знаю, я не хочу в романі, мабуть, не знаю ще. Мені якось просто здається, що це буде руйнівним. Найкраще це, щоб він нормально з містрою поговорив і, типу, згодився, я думаю, корону, типу, їй віддати. Ну, як мені здається. Навіть в романі, знаєте. Але побачимо, як воно буде. Може, я собі проспойлерю, не знаю. Проспойлерю, типу, фінал саме роману, типу, якщо забирати корону собі чи віддавати містрі потім. Просто я ж не буду перепроходити всю гру. Ну, не всю, але там, ну, коротше. Знаєте, хочеться нормального роману в кінці. І просто мені цікаво, чи не підводить мене моя чувка. Та, що все-таки найкраще для нього це, щоб він вспокоївся і, типу, корону віддав містрі. Ну таке, так. Ну так, навіть з тим, що без роману, він не було там такого, так, що ми ж з ним йому нашептали, що давай, попросив містер краще пробачення. І він, в принципі, він не виліз рано з тієї розмови, навіть без роману з нами, що він такий, о боже, все, зараз знову буду, типу, з містрою любов там крутити, все таке. Такого не було. Він просто трохи вспокоюється. Містер обіцяє, що типу, допоможе теж йому з цією нетерористською кулею, що в ньому сидить. Ну, там видно буде. Так, давайте ще раз Вілла на прощання поцілуємо. Все, завершуємо стрім. Він попустився і став кращим, реально. Ну, типу, бо так і є. І містра йому прям нічого... Ну, так, вона все-таки сказала, щоб він його вбив, ну, але себе вбив. Ну, вона богиня, давайте все-таки, ну, у богів там свої приколи, так. І вона йому не сказала прям все-таки, вона на нього не орала, що він себе не вбив. Так, вона запитала, що ти досі живий. Ну, без ненависті, вона його не наказувала. І, типу, коли вони говорили, там, от, вона йому сказала, що ти був достойний завжди. Єдине, чого тобі не вистачало, це терпіння. Правильно? Ну, от, дякую, те, що дивилися. Завтра продовжимо, якщо все нормально буде. Так, з тих, що ми бачили, містра ще терпимо. My favorite subject. Ой, такі котички, господи. Не можу, я тану просто від цих стосунків, вони такі милі. Так, все, та вам теж добраніч, надіюсь, без ракет Роснява переживати по ніч цю. Поспим нормально. Завтра побачимось, якщо все нормально буде.